Радіо на дотик. На дотик. Липень 24-го, 23-й день, якого переживаємо сьогодні, є на календарі на нашому. Натягує до межі і жили, і нерви, випробовує нас на міць, на стійкість. Власне, випробовує, тестує таку нашу опірність русні і брехні. Русні навіть не як якимось особам, а як уособленню чи концентрації зла і мультиплікації брехні. Брехня, яка як радіація, як зараза, як хвороба, просякає через кордони і якої заражає русня всю планету, ну і, звісно, найбільше потерпаємо ми, українці, і найбільше ми тут, хто ближче до кордону. До цього кордону добра і зла, до цієї межі, яку зараз тримають наші воїни, наші захисники і захисниці, завдяки яким ми можемо робити свою роботу і робити цей черговий дотик до інформаційного простору. Отже, на традиційному календарі це 23 липня 2024-го, а на українському календарі це 126-й вівторок на шляху до перемоги, тобто 126-й вівторок від початку повномасштабного вторгнення, 881-й день. Переживаємо. І, знаєте, той струм, якого так бракує для живлення електроприладів і для того, щоб жити в нормальних цивілізованих умовах, не маємо його недостатньо через русню і її брехню. Цей струм ніби продукується в медійному просторі таким інформаційним, чи, скоріше сказати, дезінформаційним контентом. За цей тиждень було стільки повідомлень і стільки новин, які, направду, як струсом діють і на мізки, і на серця, і розхитують волю, і підривають, підважують, десь навіть знищують і єдність, і віру. Все те, що нам необхідно для перемоги. Все те, що маємо плекати, не віддавати ворогу, захищати насамперед в тилу, бо про віру і єдність ми говоримо саме тут. Тому робимо свою роботу, виконуємо те, що можемо робити, і сьогоднішній етер шукаємо відповідь на питання, як бути опірними, як протидіяти, причому не просто тримати стрій і тримати цю навалу русні і брехні всюди, насамперед в мізках, але і, звісно, там, де вони зі зброєю в руках лізуть і намагаються зсунути цей кордон, ще відхапати нашої землі. Сьогодні будемо мізкувати про те, що можемо робити, як протидіяти, як діяти, щоб додавати віри, надії, любові і єдності, бо єдність зараз теж дар і теж робота, яку маємо тут виконувати. Робимо це, сподіваючись на цю єдність з вами, шановні наші дотичани. Будемо робити це з тими, хто в студію приходитиме під час етеру, і з тими, хто буде це переглядати в зручний, головне, безпечний час, в час, коли матимете енергію. Ми так само, коли матимемо енергію, зможемо це викласти на наших сторінках для того, щоб цей контакт відбувся, цей зв'язок не переривався, і щоб ми могли робити свою роботу попри всі перешкоди, які чинить русня і брехня на нашому шляху до перемоги. Починаємо новинами. Це теж відповідь на питання, як протидіяти. Це грамотно споживати новини в відповідній кількості і в відповідній, дуже важливій, якості. Тобто так, щоб вони не розхитували, а попри все, що в них непросте сказано, давали можливість, мотивували діяти, йти, рухатися далі
і наближати перемогу кожному і кожній на своєму місці. Такі новини готує наша редакторка Людмила Долженко. Дякуємо їй за це, бо це все робиться теж між вимкненнями і увімкненнями електрики. Втім, це все показник того, що можемо і маємо робити, бо так ми стаємо нездоланними і непереможними. Отже, новини одним рядком від Людмили Долженко. Радіо на дотик. На дотик. Генеральна асамблея ООН проголосувала за резолюцію «Безпека та захищеність ядерних об'єктів України, включно із Запорізькою атомною електростанцією». Документ, зокрема, вимагає від РФ негайного припинення агресії проти України та виведення всіх своїх військових злочинців з її території. Закликає негайно припинити напади на критичну енергетичну інфраструктуру України, які підвищують ризик ядерної аварії і ядерної катастрофи. Доки ЗАЕС не перейде під повний контроль України, місія МАГАТЕ має отримати повний доступ до всіх зон на станції. Близько 5000 працівників Запорізької атомної на сьогодні вдалося вивести із окупованого енергодара. Це той персонал, який працюватиме на добудові блоків Хмельницької атомної станції, про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, з лютого цього року росіяни заборонили доступ на ЗАЕС тих працівників, що залишилися на окупованій території. Але вони продовжують отримувати зарплату, яка накопичується на їхніх рахунках. Точна кількість цивільних, що перебувають у полоні на тимчасово окупованій території, невідома. Є лише статистика від родичів, які погодилися заявити про знущання над їхніми близькими. Є кілька відомих випадків зникнення дітей на тимчасово окупованій території. Відкрито понад 500 кримінальних проваджень щодо викрадення цивільних, проте реальні цифри набагато більші. У тимчасово окупованому Приморську, у будинках, господарі яких виїхали на підконтрольну Україні територію, нині мешкають російські загарбники та родини мігрантів з Кавказу та Середньої Азії. В інших влаштовані міні-казарми, де живуть російські солдати, які ховаються серед мирного населення. Про це повідомила начальниця Приморської міської військової адміністрації Світлана Македонська. Особи. Важко їх назвати особами, втім. Особи, які заселяються в житло, незаконно конфісковане в українських громадян на ТОТ, будуть не лише притягнуті до кримінальної відповідальності, але й у майбутньому відшкодовуватимуть збитки законним власникам нерухомості, в тому числі в межах міжнародних судових процесів. Про це повідомили у Міністерстві реінтеграції і звернулись з проханням інформувати про осіб, які причетні до захоплення житла. Гауляйтер Єбалицький заявив, що за перший місяць курортного сезону на всіх тимчасово окупованих курортах Запорізької області відпочило 50 тисяч людей. Це наднизький показник навіть для одного тимчасово окупованого Бердянська. А Єбалицький повідомив про всі місця відпочинку, про всі курорти тимчасово окупованої території Запорізької області. Постійна відсутність світлої води, купи сміття, відсутність культурних заходів та завалене медузами узбережжя – все це свідчить про те, що курортного сезону в окупації не буде. Третє літо окупації вплинуло і на дитячий відпочинок у захопленому Бердянську. Агресори спромоглися підготувати лише єдиний центр, який діє на базі викраденого табору «Червона гвоздіка». Ну, досі «Красна гвоздіка». Росіяни намагаються створити пропагандистську картинку щасливого відпочинку школярів, але при цьому зізнаються, що більше 200 дітей за оздоровчу зміну їм не вдається зібрати. Ну і трошки новин культурних і мистецьких, які допомагають чинити спротив і підвищують цю нашу опірність злу, концентрованому злу і брехні русні. Туристичний інформаційний центр став одним з переможців серед культурних інституцій,
з 8 прифронтових областей, що експонуватимуть виставку митців «Мовні вправи». І проведуть комплекс заходів протягом проєкту. Виставка складається з творів сучасних художників, які працюють з темою національної ідентичності і переосмислюють свій колоніальний досвід. Також на ній презентована творчість митців Алевтини Кахідзе, Олі Федорової, дизайнера Івана Волянського. Відкриття заходу відбулося 20 липня у Палаці культури «Титан», а серія виставок триватиме до 20 серпня. Стежте за анонсами. 15-річна мешканка Енергодар Сабіна Колінько продовжує перетворювати артефакти війни на символи недалекого майбутнього, надаючи їм нових сенсів та значень. Розписані нею витвори стають лотами на благодійних аукціонах та в розіграшах за найбільший донат. Таким чином, юна Сабіна робить свій внесок у наближення перемоги і звільнення Енергодару і Запорізької атомної. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Це такі новини, перший ковток новин на сьогодні від нашої Людмили Долженко. Новини будуть ще, будемо їх обговорювати, будемо пильнувати і реагувати на них. Тут згадували Алевтину Кахідзе, презентована творчість Алі в нашому туристичному інформаційному центрі. Ну, а сьогодні саме її малюнок, її фейсбук-допис став картинкою нашої афіші, нашої обкладинки. Ось це вони. Ось ці вороги, хвостаті, зубасті, які пильнують і намагаються нас знищити. І натомість ми. Бо те, що ми можемо протидіяти, і як ми можемо протидіяти, це бути отим самим ми. Не кожним окремо і одне проти одного, а тільки разом, спільно, у єдності. І цим суголоссям, і цією синергією ми можемо стати такими, якими ми є від початку повномасштабного, і якими ми є вже всі ті роки, які доводиться чинити спротив такому потужному, хижому і підступному ворогові, який ховається під різними личинами і масками. Тому будемо собою і будемо в єднанні. Отже, це всі новини, але зараз, перед тим, як ми перейдемо до першої студії, яку ми записували цієї суботи, бо в суботу сюди, в студії Vision Radio на дотик, приїхали дуже цікаві гості. Ми завжди починаємо новини з того, що відбувається на Запорізькій атомній. Ці гості мають неабияке значення для того, щоб посилювати нашу опірність, особливо тим міфам, тій брехні, що там вже міфи казати, тій дезінформації, яку Русня поширює навколо Запорізької атомної. Бо знаємо цю техніку і технологію. Спочатку вони випробовують свої злочини в інформаційному просторі, а потім їх вчиняють і здійснюють в фізичному, ментальному і матеріальному просторі. Отже, так важливо, що є ті, хто готові і в Україні, і на весь світ ширити і множити правдиву інформацію про Запорізьку атомну, і що це є фахівці з ядерної безпеки такої поважної міжнародної правоохоронної організації, як Greenpeace. Шон Берні був в нашій студії в суботу. Зараз фрагмент розмови, це тільки перша частина. А далі на наших сторінках у YouTube і у Facebook будуть ще матеріали з цієї розмови, буде продовження, бо Шон надзвичайно цікава особистість. Допомагав з перекладом наш Олексій Стояновський, ведучий англомовних подкастів Vision Radio на дотик. Ну, а тут в ролі перекладача для того, щоб краще зрозуміти, що саме в цей приїзд Шон Берні і Ян Ван де Путте роблять у Запоріжжі. Радіо на дотик. На дотик. Дуже приємно, що це одна з обіцянок. Ми спілкувалися з Шоном і з Яном і в студії, і через Zoom-зв'язок. І експерти обіцяли, що вони приїдуть, що ця тема не втрачає для них актуальності, хоча, на жаль, в інформаційному просторі світу, цивілізації, вона десь зараз не в мейнстрімі. На щастя, тому що нема серйозної небезпеки, але, на жаль, бо цю тему постійно треба тримати в фокусі уваги для того, щоб змінювалася ситуація. І те, що Шон і Ян зараз в Запоріжжі, і Шон зараз в нашій студії,
і від себе, і від запоріжців, і від українців дозволю собі передати величезну подяку за те, що виконуєте обіцянку і не залишаєте поза увагою. And I'd like to mention that it is very nice to see you here again, and I'd like to stress that this way you were able to kept your promise that you made, you and Jan van der Putten, you both promised that you will come back this summer, and this is the summer and you're here, and I really appreciate this. Is nice for me to see that it took place indeed, and although the risk and the threat from nuclear power plant occupation probably is below the attention from the world media and governments that it should be at, but we know that the threat is here, it doesn't disappear, and it is so important for us that you are here and that you keep doing what you're doing. Very glad and very thanks. Thank you. Цей візит, я так розумію, сьогодні четвертий день. Що заплановано, як відбувається, що встигають, що не встигають, враховуючи ситуацію? Отже, трохи про програму цього візиту і як це все відбувається, як оцінюють те, що зараз відбувається в нашій області і в сусідній області. Sean, would you update a little bit about how is it going, this visit? As I understand, it's your fourth day in the region. And so a little bit about your program, about your plan and intentions, and where you are now, and how do you see that? Thank you, and it is really a deep honor and privilege to be back here. When I left Scotland, it was 8 degrees in my home, mm-hmm. and so it was a bit of a shock to be here, but actually the people here are living in Ukraine in this heat, in a war, an illegal war, and so it is no problem to be here for a few days. That's not an issue. When I was last here in Zaporizhia City in March, thanks to Alexei, I met with citizens and had the privilege to hear their voices. And it was very clear, obvious from hearing them, that Greenpeace needs to be here to learn, to listen, and if possible, to help in whatever way we can. Я скажу таким чином, що коли я покидав Шотландію, скільки там трошки більше тижня назад, в Шотландії, вилітав в Шотландії, було 8 градусів. І, звісно, за Цельсієм так само. От і, звісно, трохи був шок. Шок потрапив. Але зрештою. 48. Так, але зрештою люди тут живуть. І попри спеку вони тут живуть і діють, і попри війну, і попри незаконну війну. Тому для мене це справді привілея доєднатися до вас, до ваших людей. І минулого разу, коли я тут був в березні, то мені вдалося познайомитися з дуже хорошими людьми, місцевими, які якраз живуть ближче до можливої зони, яка під загрозою знаходиться, 30-кілометрової зони від станції. І я зрозумів, що вони потребують підтримки, і вони дали про це ясно зрозуміти, і що вони відкриті до того, щоб ми могли разом поєднати зусилля. Ну от, тому я тут. Yeah, at that time we were aware, but only very early stages of Russian plans, Russian state nuclear corporation, Rosatom, ideas to restart the Zaporizhia nuclear plant. So that was in the beginning of March. Since then, in April, in May, June, we investigated more, we found out more information, we challenged the International Atomic Energy Agency, exposing more Russian plans for restart. І тоді, коли, як ви пригадуєте, в березні я був, то ми буквально були на ранній стадії нашого з'ясування про те, що Росатом і російський уряд мають наміри відновити роботу Запорізької атомної станції.
І тоді ми тільки про це поділилися, що ми помітили про це знаки від них. Але далі ми, звісно, слідкували дуже уважно за ситуацією і в квітні, і в травні, і в червні. І тут уже, на жаль, це все підтвердилося. Тобто, якщо ми тоді в березні говорили, як ми ж таке щось таке почули. Що ризик може бути так. Так, угу. А тепер воно вже розкрилося далі. But what we saw coming from Director General Grossi of the International Atomic Energy Agency was an indication that the IEA was not strongly speaking out against Russian plants. And so we communicated directly with the Director General and said, you must not go along with Russian plans. You must explicitly say this is unacceptable. We communicated that very directly to Grossi and to other member governments of the IEA. That was in April and May. Ми помітили, що коли всі стали плани виходити назовні, ми помітили, що МАГАТЕ і, відповідно, генеральний секретаріар, так, секретаріар Гроссі, невпевнено діє по відношенню до цих намірів. І нам це не подобалося, і тому ми дуже переконливо, дуже чітко, твердо комунікували з ним щодо того, що не можна дати спустити Росії якось так, попустити, щоб Росія здійснювала ці наміри. Ми вважали, що він мусить бути дуже твердим, щоб в жодному випадку це не можна допустити. І ми це комунікували дуже твердо як з ними, так і з іншими з урядами, членами МАГАТЕ. We made it explicit that there's no legal basis for Russia, Rosatom, to operate the plant. It's a Ukrainian plant. The only regulator is Ukrainian regulator, not Russian. Mm-hmm. There are so many safety issues at the plant, but the legal basis, there's no legal basis. There's a water crisis, there's an energy crisis at the plant. So that was what we were communicating. But the IEA, their instinct is not to be too confrontational with Russia. Mm-hmm. And also their instinct is to support nuclear operations. So we had really deep concerns that the IEA was going to basically work with Rosatom in the restart of Zaporizhzhia. That was our big concern in April and May. Я сказав би так, що ми справді останні місяці, квітень і травень, ми дуже сильно переймалися щодо того, що замість того, щоб подбати про істину, яка полягає в тому, і ми заявляли про це, що для Гроссі і для МАГАТЕ про те, що повністю знаходження Росії там є незаконним, будь-яка їхня діяльність там є незаконною. На додаток до того, там накопичилося вже дуже багато проблем і з'явилися там і по воді, відповідно, охолодженню, і по енергозабезпеченню. Mm-hmm. Всіх цих багато накопичилося інших, але саме основне, фундаментальне, що Росатом ніяк не може бути законним оператором, і єдиний законний оператор є Національна енергетична компанія України. Mm-hmm. Разом з тим ми інстинктивно відчували, що Гроссі і МАГАТЕ будуть намагатися якось так, але все-таки допомагати Росії якось оперувати і функціонувати на цьому об'єкті. І ми це розуміли, тому наша позиція була дуже твердою. And when Putin met with Grossi in Sochi, it was very clear to Grossi that Putin's plan was to restart. It's a personal ambition of his. And Grossi's language at that point was not very strong. Mm-hmm. There was no real pushback against restart. І тоді, коли Гроссі зустрівся з Путіним в Сочі, стало зрозуміло тоді для самого Гроссі, для всіх, що так справді Путін підтвердив, що вони збираються відкрити, запустити станцію. І мова,
якою відреагував Гросі, вона не була рішучим чіткою запереченням. In June, Grossi met with the head, the director of Rosatom, Alexander Ligachev, in Kaliningrad. There, they agreed, what was the language they used? They agreed that it was not the right time to have restart. But if you read the Russian language, the language varies from it's impossible at this point or it's not the right time now. But it's very clear, Grossi at least was more explicit to Russia that restarting under these current conditions is not a good idea. І далі відбулася зустріч ще на початку червня між Гросі і Лігачовим, головою Росатома. Вони зустрілись в Калінінграді. І от там вже в їхньому комуніке було таке, ну, така була заява, що ну, зараз, мабуть, недоречний момент. Вони такий використали таку термінологію, що, ну, мабуть, недоречний момент зараз говорити про запуск станції. Тобто така не термінологія, зараз, але да, тобто вона вже говорила про те, що ну, дещо змінено, цей риторика дещо змінилася. But we have no trust, of course. That will remain the situation. Разом з тим ми не маємо жодної довіри до того, що справді так воно й буде. They've not given up that plan. Вони точно цей план не покинули. Але чому вони призупинилися? Чи пов'язує Шон це з активністю і фахівців Greenpeace, і, ймовірно, ну, те, що саміт миру відбувся, і це теж спільне комюніке. Ну, тобто, з чим пов'язана, на думку Шона, те, що все-таки вони відклали? Чи це риторика? Чи це риторика, так. Now the question to you is this. Is this only rhetorics or they really probably a bit kind of change their mind or put it to pause? Maybe they felt pressure, maybe the peace summit, maybe, you know, everything that you mentioned. Ну, дипломатичні інформаційні зусилля. So what do you think? Is it just rhetoric or really there was some change? So I think the problem is that the Zaporizhzhia nuclear plant and what happens at the plant is a military operation. It fulfills military objectives. It's not a plant for energy, for electricity. It's a key strategic military tool of the Russian government. And therefore, the threat of restart is a tactic in the war against Ukraine. To create fear, to create uncertainty, both in Ukraine, but also with Ukraine's allies. Which means it can be dialed up in the rhetoric and dialed down. So it will keep fluctuating, but that doesn't mean it's also not a serious threat of their plans to restart. And that's the terrible, terrible situation we find ourselves in. Справа в тому, що я розглядаю окупацію Запорізької ядерної станції саме як частину, це військова операція. Росія не потребує енергетичної потужностей від цієї станції. Вона їм не потрібна як для енергетики. Вона їм потрібна виключно як об'єкт в їхніх військових діях або військово-політичних цілях. І тому, захоплюючи станцію і тримаючи її в своїх руках, все, що вони роблять, це задля досягнення військових планів. От всі ці рухи зі станцією, вони намагаються використати максимально для того, щоб зробити тиск, нагнітати страх як всеред України, так всередині України, так і серед партнерів або союзників України. Тому, знаєте, вони використовують все це. Тут вони підтиснули, тут вони підвідпустили. Тому ми не маємо жодної тут до них довіри, і тому ми готуємося до сценаріїв найгірших. So, I've spent many decades working on nuclear security issues. And nuclear weapons specialists that I work with, particularly in the United States, were always warning that nuclear power plants, by having a nuclear power plant in a country,
you are pre-deploying a radiological nuclear weapon for your enemy country. I've worked in the Korean Peninsula and South Korean nuclear plants, there are many of them. They are specifically targeted by North Korean because they know the effect of a destruction of a South Korean nuclear plant with very high population density would be catastrophic. So that's one of the problems of nuclear power. You're pre-deploying, paying for it yourself, you're pre-deploying a radiological weapon for a future enemy. І, ну, я вже, як ви знаєте, в сфері ядерної енергетики і ядерної безпеки десятиліття знаходжусь в цій сфері. І ще давно ми обговорювали з колегами, фахівцями з ядерної безпеки в Сполучених Штатах про те, що якщо ви розміщуєте ядерну станцію на території тої чи іншої країни, це в такий спосіб ви розміщуєте, тобто заздалегідь розміщуєте ядерну зброю на користь ворога, якщо він з'явиться у цієї країни. І ця ситуація, наприклад, ми її досліджували, спостерігали на Корейському півострові, відповідно, південно-корейська ядерна станція, і вона, звісно, стала об'єктом для нападу і атак з боку Північної Кореї. Це для них дуже важливий об'єкт, і вони розуміють, що в такій країні густо населені, як Південна Корея, в такій місцевості, ну, це дуже важливий для них в руках козир, який би вони хотіли би використати, тому це там так актуально. Ну і от тепер тут теж так. Ну, тобто там, де сусідами і ймовірними ворогами є представники вісі зла, то ось це, направду, і стає настільки небезпечним. І світ тут інфантильно, я не знаю, що тоді в Америці, до якої дійшли згоди, коли говорили про це, але от зараз ми, направду, це спостерігаємо. So then it means that, for instance, if somebody, if some country is exposed or neighboring to anybody in the evil among the evil axis, then that's pretty clear that that could be used against the nation. And I don't know about the United States. So the example that you shared, that you discussed with your colleagues in the United States about that, what was the conclusion that they came up with, and in generally, but what we see happening is very clear. Але питання, ще я хочу уточнити, що він гарно говорить про те, що не так енергетика, як військова мета і військові цілі використовує Росія. Запорізька атомна ще і зброя в інформаційній війні дуже потужна. І Росія тут не гребує жодними засобами і дуже активно використовує. І, зокрема, ми говорили в цій студії, якраз спираючись на дослідження Шона, ось ця дезінформація про те, що Україна обстрілює, дезінформація про те, що це взагалі все російське і тому, ну, будували в Радянському Союзі. Тобто, як ось ці всі, вся ця брехня російська, ну, називаємо це дезінформація, як вони сприймають в Грінпісі? І що тут можна, бо ми постійно тільки відповідаємо, що ми в інформаційному сенсі можемо робити для захисту нашої станції. I really liked the point that you made that the Russians, they don't need Zaporizhzhia nuclear power plant as a energy facility, but they use it for military purposes and for their war. And of course the other aspect of the war is informational war. That is part of the hybrid war they are doing. Now, in we already discussed with you and with Jan van de Putte this piece of their informational war against Ukraine related to the nuclear power, to Zaporizhzhia nuclear power plant, and that they claim, I mean the Russian government, that they claim they have legacy for the nuclear power plant, and that they tell all this documents they share and tell about it, that it belongs to them, etc. Heritage and legacy claim. How do you respond to that? And also, please, what do you think?
like still we are kind of in a trend or in a mode reacting or responding. But can we, even in this disinformation war, can we change that mode into be proactive rather than reactive? It's a challenge. And I'll give the example of the supposed drone attacks in April, which was Russia claiming, I think it was on the Monday, I can't remember the exact date, that Ukraine had launched a series of drones attacking the plant. And it was obvious for those who are working on these issues, who are reading the documents from Russian government, that in fact this is completely not just disinformation, but a well-coordinated propaganda effort to, again, sow confusion, sow uncertainty about what Ukraine is doing. Maybe they're crazy enough to attack their own nuclear plant. And when we published a McKinsey analysis very soon after, we called it a black flag operation, false flag operation. In the space of 24 hours, you had the Russian Foreign Minister Lavrov, the German ambassador in Vienna, German ambassador in New York, the German embassy in Germany posting in German information about drone attacks by Ukraine on the Zaporizhzhia nuclear plant. Clearly, it was so coordinated, it was like a media blitz for 12 hours, 36 hours. And unfortunately, particularly Western media, but media in the South as well, they took those first stories and that was what was reported. Even the embassies? Well, the media reported what the government was saying. So it was very well coordinated across the planet. Mm-hmm. So it was thought through. This is how we're going to continue to undermine Ukraine, support for Ukraine. І я хочу навести тут, ну, насправді, це справді дуже великий виклик. І я хочу навести один з прикладів, власне, з тою самою спецоперацією, так? Російською спецоперацією в дезінформаційної пропаганди щодо атаки нібито українських дронів на Запорізьку станцію. І для нас, для Greenpeace, і, ну, власне, як для тих, хто постійно спостерігає за тим всім, що Росія видає і публікує, ми бачили вже, що це готується заплановане. Це було не щось неочікуване. А ми вже бачили, що вони готуються щось таке витворити, тому що вони постійно про це вже там комунікації давали, а тут от раптом вийшов такий вже, ну, загальний, да? Так, загальний інцидент, і от вони його оприлюднені дуже широко. І ми тоді звернулися до McKinsey, так, до розслідувальної організації британської, яка видала на протязі 24 годин, дуже оперативно відреагувала своїм звітом, відомим звітом, який називається підробна операція, постановочна операція. А McKinsey — це ж експерти якраз. Так, звісно, сфері. Так. І, так, і далі, ну, ця інформація вже, ну, була, хто, ну, на неї багато хто звернув увагу, вона далі розійшлася урядом і членам Радбезу, відповідно. Тобто це було дуже швидка відповідь. Разом з тим, паралельно, на протязі там від 12 до 36 годин, це все, це такий бліц, да? От дії, ми побачили, що були оприлюднені на ЗМІ видання в Європі, німецькі видання. Вони просто оприлюднили те, що повідомила Русня, так? І це далі, ну, такі повідомлення були на сайтах німецьких, там, посольств у Франції, в інших країнах. Тобто, ну, вони просто поширили, це не їхня інформація, але вони, виходить, поширюють власні медіа, а медіа взяли цю інформацію і видали. Як офіційно російську. Ну, так. But I'll just give an example here where the IEA
could have played a different role. І я хотів би дати також такий приклад, там, де МАГАТЕ могло би зіграти іншу роль. So the IAEA personnel on the site, they were told that there were reports of a Ukrainian drone attack against the plant. Персоналу МАГАТЕ, який знаходився на станції, їм сказали, росіяни їм сказали, про те, що станція була атакована українськими дронами. They were taken by Russian military out of their room to observe these drones. І їх взяли російські військові з їхніх кімнат і потягли туди показати, як от летять ці дрони. It just so happened that they were able to go and see the drone that was there. І просто отак от воно такий випадок вийшов, да, що вони вийшли і побачили і там от дрон. The IAEA makes statements that the Zaporizhzhia plant, nuclear plant, is under attack by drones. І МАГАТЕ зробило в такому випадку одразу заяву, тому що Запорізька ядерна станція атакована дроном. This is a major safety and security issue which Mr. Grossi warned about. І, звісно, це величезне питання безпеки, про яке попередив містер Гросі. They didn't assign responsibility, but they said there had been a drone attack. Вони не позначили, хто за це відповідальний, але просто вони зазначили, що ось була дронова атака. The IAEA receives notification through diplomatic submissions of documents, communiques. They're called information circulars. МАГАТЕ отримує такі циркуляри, які називаються інформаційний циркуляр. Це їхня документація, яку вони так переписка їх називається. I unfortunately read Russian information circulars to the IAEA. І, на жаль, я прочитав російські інформаційні циркуляри, тобто їхні повідомлення до МАГАТЕ. And it follows a 100-year tradition of Soviet and Russia propaganda. І вони всі абсолютно слідують кращим прикладам сторічної російської радянської пропаганди. And every submission they've made since probably September 2022. І в кожній такій подачі документальній інформаційному циркулярі they give the number of Ukrainian drones that have attacked Enerhodar and the nuclear plant. September 22? Since September 22. Десь приблизно в своїх циркулярах з вересня, ще з вересня 22-го року, в кожному такому інформаційному документі, повідомленні, так вони повідомляли про певну кількість атак українських дронів. So I went and looked at the information circulars from the Russian government since January 1st of this year until April. І я в такому випадку взяв, просто переглянув ці інформаційні повідомлення з 1 січня і до квітня. It was about 1,800 drones had attacked the plant, according to Russian government. І виходить так, що згідно з цим повідомленням, більше 1800 українських дронів атакувало станцію. Complete bullshit. Тобто, так, це просто лайно. But the IAEA knows this. And could have said, okay, but look at the information we've received from the Russian government. They could have said that in their statement. Since January this year, we've received reports of nearly 2,000 drone attacks by the Russian government, none of which we've been able to verify. They could have said that. І справа в тому, що так, вони... Ну, от вони були свідками так чогось. Ну, то не чогось, а от дрон, конкретно, так, щось таке. Да, от вони бачили дрон. Ну, це дрон, так, вони бачили дрон, і вони засвідчили. Разом з тим, вони ж могли додати, що ми бачили, ми читали, так, ми отримуємо повідомлення від російського уряду про те, що з 1 січня і до цього моменту вже було майже 2000 таких атак. Але ми особисто, знаходячись тут, не могли їх підтвердити. Не можемо їх підтвердити, так, бо ми їх може, не бачили. Може, не спростовуємо, але принаймні не можемо пити. Yes. Але такого не було. So, how to deal with that? How to counter that when you have the IAEA's instincts not to support Ukraine, to be supportive more of Russia, and member governments of the United Nations Security Council, they discuss this matter. But they didn't. They know that it wasn't Ukraine.
that attacked with drones. But they weren't explicit enough. They should have spoken out more. І, ну, от, і виклик якраз і полягає в тому, що, ну, от як на це впливати, коли ти знаєш, що, інстинктивно знаєш, що МАГАТЕ, воно більше тяжіє до того, щоб підтримати Росію, аніж Україну. Коли відбувався Радбез, так, теж з цієї ситуації, скликаний, то, скликаний, то також МАГАТЕ не було достатньо рішучим, так, щодо того, щоб ну, назвати це тим, чим воно є. But the terrifying prospect is that you think they can do the same if there was to be a radiation release from the Zaporizhzhia nuclear plant, and to put the responsibility on the Ukrainian government, Ukrainian military. And that's part of their strategy. Even with the reactor shut down, we are at a cliff edge in terms of nuclear safety. At any moment, there could be a failure of a key safety system, a pump followed by another pump, lack of cooling. That's the current situation. Restart is on a different level of threat, and they will, I'm absolutely sure, they will try and continue to hold Ukraine responsible for all the safety and security concerns at the plant. Разом з тим, дивлячись на цю ситуацію, ми також розуміємо, що ну, так як з дронами воно відбулося, то так само в разі, якщо, тобто вони таким чином готуються до сценарію, що якщо станеться якась аварія, то вони готові вже звинуватити в цьому Україну, уряд, так перекласти, українських військових, Україну звинуватити, перекласти на них за це відповідальність. І це при тому, що станція, справді, ми знаходимося зараз на краєчку прірви, з якої можна зірватися в будь-який момент, тому що це може відбутися все, що завгодно. Може один насосом за іншим насосом вийти з ладу і відбудеться аварія через недостатнє охолодження і так далі. Тобто може бути все, що так, тут може статися зараз, ну, це дуже небезпечна ситуація. Разом з тим, вся ситуація стане взагалі в рази небезпечнішою, якщо вони намагатимуться перезапустити станцію. Which is a very, very, very long way of getting to your original question. І це насправді... What have you been doing here in these last days? Дуже довга відповідь на ваше питання, яке ви спитали, завитали, така, що, чим ми займалися в останні дні. So while we continue to campaign to fight against the Russian threat at Zaporizhzhia nuclear plant, we also know that it's possible to take measures to prepare for the worst. Тобто, в той час, як ми продовжуємо наші кампанії протидії Росії в цих діях їхніх, дезінформаційних і всіх решті, окупаційних, так далі, ми також хотіли би допомогти Україні підготуватися до найгіршого. We don't know if, we don't know when, we don't know the scale of what could happen. Ми не знаємо, чи це буде і коли це буде, і ми не знаємо масштаби. You can take measures, you can prepare to protect the population from the first radiation exposures. Разом з тим можна вжити заходи для того, щоб підготувати населення, щоб вони могли відреагувати правильно першу реакцію. So what we're doing here is first listening, trying to learn from the community leaders, from officials, citizens about what the current conditions are like, what emergency preparedness, emergency planning place measures are in place, and to see if it's possible for us to give support, advice on how you reduce radiation risks if there was to be a major release by the Russians at the Zaporizhzhia nuclear plant. І саме тому ми проводимо час, ми слухаємо, ми хочемо почути, зрозуміти, як лідерів громад, так, активістів місцевих, просто жителів цих громад найбільш вразливих, щодо того, які вже заходи здійснені, яке є планування проти, ну, протикризове, так?
Що там у них є, над чим вони працюють, що вони розуміють, що вони вже зробили, на якому вони етапі знаходяться. І зрозуміти також, чим в такому випадку, чим ми могли би бути корисні для того, щоб посилити ну, їх позицію. Радіо на дотик. На дотик. Отже, це тільки частина розмови. У суботу, цю суботу, вони були в нашій студії, Шон і Олексій. Продовження розмови буде ще на наших ресурсах, на наших сторінках. І найбільш цікаві і важливі моменти англомовні з субтитрами перекладу для того, щоб ширити дуже важливу інформацію. Бо протидія в інформаційному просторі, на медійному тлі, дозволяє стримувати цього нелюдського ворога, ворога людства, від того, щоб здійснити цей страшний злочин. Один з тих, який він чинить щодня, і про терор, ну, Росію як державу-терориста, і як державу, яка тільки те і може робити, що терор і смерть. Ми сьогодні будемо ще говорити, і про це будуть ще новини. United24 теж дякуємо всім міжнародним партнерам, всім, хто дозволяє те, що ми переживаємо, якось бачити в іншому світі, який хоче відсторонитися, який втомився, який переживає літо, спеку, курорт і не дуже готовий все те, що нам доводиться переживати, сприймати серйозно. Втім, якщо зараз ми вже знаємо, що відбулося в 14-му, це вже наша близька історія, і тоді не зупинили ворога, тоді не дали відсіч, і тому ми мали 22-й рік. І якщо зараз світ буде байдужим, якщо українці не зможуть об'єднатися, якщо ми не станемо цим «ми», яке сьогодні у нас на афіші, то тим «вони», які теж на афіші, ми теж не зможемо протидіяти. Але я не випадково ще раз згадую афішу і Алевтіну Кафхідзе, художницю Алю, дуже любимо, вона в Запоріжжі буває, вона робить дуже цікаві виставки і дуже цікаві імпрези і цікаві події. Згадуємо тому, що саме мистецтво дозволяє не просто по-іншому подивитися, по-іншому переживати, мати ресурс для того, щоб переживати, ба більше. Мати ресурс, щоб єднатися і давати відсіч. Мати ресурс, щоб тримати цей кордон добра і зла, не пускати ворога далі, а ще ліпше вичавлювати його з нашої української рідної землі. З нашого рідного Запоріжжя і з мізків тих, хто тут живе, бо, на жаль, активності ворога дуже націлені на ці мізки. От зараз про подію, якою, ну, може, це зухвала ідея, ну, зараз поділимося з гостями, цікаво почути їхню думку. Наскільки тим, що ці дві пані, які в нашій студії, і що вони задумали своєю маленькою командою, до якої вже долучається багато людей, наскільки цією подією можна протидіяти русні, брехні, можна наближати перемогу, можна робити Запоріжжя не просто проукраїнським містом, а таким мистецьким культурним центром, в якому хочеться бути, хочеться жити, думати, читати, любити, кохати і продовжувати тут і творити тут Україну. Отже, в моїй студії, нашій студії зараз Катю назву першою. Катерина Тарасова, кураторка соціальних проєктів і дружина героя Дениса Тарасова. І Катю ми представляємо як запорізьку. Гостю вітаю, Катю. Вітаю. І радо представляю Льону Радченко, більш відому дописувачем як некультурну культурологиню, але все-таки Льону Радченко, кураторку арт, кураторку і організаторку виставок сучасного мистецтва та освітніх лекторіїв, причому Льону ми представляємо і Дніпро, і Запоріжжя. Людина, яка живе на два міста, і саме в обох містах робить дуже цікаві культурні події. Коли ми раніше кликали Льону, то це так дивувало в Запоріжжі, якісь такі сучасні, урбаністичні, оригінальні, та кому вони потрібні, ці події, виявлялися потрібні. І кількість людей, які приходили на ці події, було тому найліпшим підтвердженням. Ну, а зараз ви вдвох, я знаю, що почалося все з Каті, тому Катя і почне відповідати, задумали створити, я вважаю, унікальну, я назву першу цю подію, для того, щоб далі ми могли рахунок, лічбу цю вести. Отже, буде перший мистецький форум
що має назву Тарасов парк. І це, звісно, і прив'язка до парку, скверу Дениса Тарасова, але це значно більше, бо це мистецький форум, і Тарасов парк тут в широкому сенсі, от зараз наші дотичани можуть побачити, що, як побачити і почути, щоб ви розтлумачили, що ж це таке. Катю, ти там така красива посередині, починай. Отже, чому Тарасов парк і чия це була ідея взагалі таке створити? Ну, ще це почалася ідея за 2 роки до війни. Взагалі привести, що створити такий цікавий культурний, мистецький, театральний фестиваль, який би допоміг запоріжцям подивитися на себе, на українську культуру, на культуру сучасну взагалі. І на свою ідентичність. І на свою ідентичність, ідентичність мирову, до європейську. Так, світову, так. Світову, так. З іншого ракурсу. Але, ну, щось там не склалося, коронавірус тоді так панував, ну і так затягнулося це. Але почалася війна, все одно мене і мого друга, який запропонував цю ідею, Максим Добролюбов, він відомий режисер, він театральний продюсер, а він каже, ну і що війна, треба все одно щось привозити, показувати запоріжцям, містянам, щоб всі бачили, що ми Запоріжжя. Розвиваємося. Угу. Ми постійно повинні бути в русі, в театральному, в сучасному, мистецькому і так далі. І він запропонував, давайте створювати якісь проєкти. Тут я залучила вже Льону, дивись, яка цікава людина, давайте щось спробуємо, давайте щось, є можливість привести театральні якісь вистави зі Львова, Харкова, мабуть, Києва. І ми стучалися в різні двері. В різні двері. Ну, нам не завжди їх відчиняли, бо якісь там, я не знаю, якісь були в них погляд на нас, на Запоріжжя. От мені кажеться, що Запоріжжя таке, от, не, місто, яке не пускає щось. Ну, це моє таке уява. І йшло півроку, і Максим каже, а давайте зробимо такий віртуальний мистецький форум присвячений парку, присвячений Денису Тарасову. І все одно, підтримують нас чи не підтримують, ми все одно це зробимо. І як тільки це пролунало, ну мене взагалі це шокувало, така, а дійсно, от тут ця ідея є от така на поверхні. От вона прошибла. Ми сьогодні про струм, так, який, на жаль, там бракує для електроплередів забагато в новинах, від чого погано. А тут таке класне було живлення, такий роб. Живлення. Мене просто так. Я знала, я була в храмі, і я якраз це прочитала, і думаю, Це Денис, оце там працює. Я знаю, що через буквально півгодини Льона написала, що це дійсно, ну от так, от це так повинно бути. І дійсно двері відчинилися. Тепер Льона. Отже, Льона, коли Катя звернулася, так, це був на початку року, я пам'ятаю, тому що Катя зверталася і до мене, що давайте щось зробимо, і ми тоді намагалися якийсь проєкт написати, звернутися до різних донорів, щоб підтримали в Запоріжжі мистецьку подію. І це важливо, тому що Запоріжжя переживає зараз серйозний, вагомий момент своєї історії, і ми маємо відбутися зараз як українське мистецьке місто. І от ми просили, але, ну так, нам все казали, що ідея гарна, але пізніше. І ось тут, оце коли сказати, стоп, так Тарасов парк, ось воно, в парку. Не будемо сильно далеко, але давайте. Що тебе найбільше зачепило тоді? Що дозволило не опустити руки, коли нам кілька разів відмовили, як Черчилль казав, що це успіх, це просуватися від невдачі до невдачі, не втрачаючи оптимізму. Що тобі давало цей оптимізм і що от на порозі того, що має відбутися в серпні, відчуваєш? Ну, для мене завжди основа – це персоналії, люди, які за це беруться. І коли ти бачиш команду, да, коли Катя сказала, давайте, от є Оля, от є Катя, от є Максима, давайте познайомимось, у нас 100% має щось народитись. Ну, я ще подумала, ну, окей, давайте познайомимось, ну, мало ли, як воно відбувається. І потім, коли ти знайомишся, ти розумієш, що енергія цих людей, вона настільки прошибаюча, ну, воно не може не народитись.
Просто ти просто прощупуєш, промацуєш, що це має бути. Але зрозуміло, що ми всі так чи інакше там заточені на театр, от на сьогоднішній момент, якимось чином, да, являємось поціновувачами і розуміємо, що в Запоріжжі була певна стагнація так. в цьому сенсі. Але ми бачимо, до речі, курс міста, який проводить театральну реформу. Так, так. Тобто ми побачили такий загальний тренд, що це те, готове, чого не вистачає. Да, да. І місто готове пробуджуватися, дім актора. Ну, тобто відбуваються події, є запит, і це важливо. Так, так. І от ми прямо, мені здається, що ми правильно, в правильному напрямку стали рухатись, да, того, що виставки вже у нас є, і це класні виставки. У нас є класна журналістика, да, у нас є дуже класні громадські активісти, екоактивісти. І от прям театральна сфера – це прям те, що от, начебто не вистачає. Для куди ми можемо, да, куди ми можемо свої зусилля прикласти. Ну і тим більше, що у нас є фахівці, які знають, що це, що б хотілося б привести місто. І у нас тепер така програма, про яку ми зараз розкажемо, що це просто окремий вид гордості. Так, нашої. І я тут згадувала, що свого часу, в 15-му році, коли тут відбувалася перша Толока, це теж здивувало дуже багатьох відвідувачів Толоки, і мене особисто, коли я побачила, як просто хапають, як гарячі пиріжки, ці українські книжки, що всі, хто приїхали на Толоку, західняки з Центральної України, хто приїхали, і привезли обмежену кількість, щоб не вести назад, не продані, вони в перший же день вже розпродали все. І замовляли, тоді Ігор Гармаш наважився, взяв це, і воно спрацювало. Зараз не книга, а театр, тому що театр – це синтетичне мистецтво, це і книга точно. Давайте так, ще до того, як ми інтригуємо, до того, як скажемо, що саме це буде, все-таки ситуація з парком називається Тарасов парк. Це в парку буде? Ну, якщо б нас так не підтримали, ми б і проводили такий опен-ейр, парк, от, на лекторії, да, каремати, да. Якісь там, ну, штучне підсвітлення, ну, щось ми придумали. Економ-варіант ми придумали, да, не зупинило. Не зупинило. Ну, це не економ-варіант, це такий би був перформанс. Ну, окей, так, робимо так. Але, ну, у зв'язку з тим, що нас таки підтримали, нас почули, що це важливо, все одно це буде біля парку. І це одно, це така ідея, щоб показати молоді, яка зараз не дуже ситуація з парком, там розуміється, що там відбувається, але що не відбувається в парку. І, що парк не відбувається. Що парк не відбувається. Парк пусткою став, і це страшно. І розвивати цю паркову культуру. Що це такий як символ розбудови Запоріжжя. Що якщо все станеться, як повернеться все до громади, що це буде сучасний, чудовий, прекрасний парк. Ми, незважаючи на війну, це от момент не на часі, все на часі. Все на часі. І я хочу додати, якщо б в свій час був би безкоштовні квітки Луганськ, Львів, Донецьк, Львів, лаукости дешеві, ми б не довели до такої ситуації, як сталося у 22-му році. Це про силу мистецтва, що про вона мистецтва може здаватися комусь непотужною, але так і є. І, все залежить від того, як сказала, як ми думаємо. Один відомий режисер, який так спонукнув нас, да? Спонукав, да, це зробив, да, да, що театр мистецтва не дає згнити людину. І ми не хочемо тут, от, знаєте, всі погані новини, світла нема, там наступ, там, ну, атомна станція. Ні, давайте щось про прекрасне. Тим більше Запоріжжя вже позначилось, на жаль, оцей мітинг, який відбувався в п'ятницю, це, на жаль, показник того, наскільки легко маніпулювати так за тими, хто принаймні вийшов. І те, що там відбувалося, неприпустиме при всіх проблемах, які є, але так, як це було зроблено абсолютно за російськими лекалами і російськими сценаріями, показало вразливість Запоріжжя і необхідність підсилювати тут запорізьку ідентичність і опірність ось цю нашу. Я пропоную зараз переглянути невеликий маленький фрагмент цієї історії парку, щоб нагадати не тільки молоді, а всім, як все відбувалося, і що це, направду, символ. І зараз це пустка і відчай, а це має бути життя і розвиток, і верховенство права, те, про що говорив Денис. Трошечки увага на екран. Thank you.
обмежується Берліном, і в центрі міста зелена, така красива, ну просто як букет, який дарується. Запоріжжя теж, ми будемо боротися за те, щоб це було, але ось історія складна і історія твориться. Отже, що, Катя сказала, що не в самому парку, де, Льона, і що тобі, як от арт-кураторці, найцікавіше з заходів, які плануються у серпні? Ну, у нас взагалі все дуже виважено, як мені здається. У нас немає нічого зайвого, за фактом. Бо всього два дні, давайте. По-перше, скажемо, у нас є два дні, це 17 і 18 вересня. Серпня. Да, це будуть вихідні дні, і у нас є дві локації. Це театр юного глядача, те, куди звикли ми водити своїх дітей вихідними. І у нас є незламний хаб «Орбіта», це центр міста, все так чи інакше. Вулиця Славка Зайцева. Так, все так чи інакше навколо нашого парку. Так. Власне, тому от у нас і буде цей проєкт. Я сподіваюся, що він буде продовжений і в віртуальному такому форматі, і в реальному форматі ми будемо збиратися щось класне дивитися. Отже, ми привозимо Харківський театр «Ляльок». Це просто неймовірний колектив, який відомий на всю Україну. Раніше ми їздили от до початку повномасштабного вторгнення спеціально в Харків на вистави цього театру, причому це вистави не лише для дітей, а я би навіть сказала, можливо, в першу чергу і для дорослих, того, що там неймовірна і сценографія, і сюжети, і актори, які разом із ляльками є на сцені. А там і ляльки, і актори, да? Так, і ляльки, і актори, і декорації створюють сучасні, круті українські художники, на секундочку, тобто це окрема тема. І музику там створює, ну, наприклад, Катерина Палачова, це наша запорізька композиторка, яка жила в Харкові от останнім часом, перед повномасштабною війною. Тобто це всі люди все одно якісь дуже класні, відомі, ще й наші. Бачите, так стається, що всюди наші люди, всюди запоріжці, так чи інакше. Отже, на ці вистави треба викупати квитки, вони вже є в продажу, вже сьогодні, того, що їх не буде, того, що ті люди, які знають, що таке Харківський театр «Ляльок», вони розгрібуть одразу, плюс це вистави дуже відомі. Ми знаємо, що на виставу «Вертеп» дуже багато рецензій, в тому числі Сергій Жадан, наприклад, у себе там постійно писав про цю виставу, що її не можна оминути увагою, що це дійсно неймовірно. «Жираф Монс» – це та вистава, яка виграла супер нашу премію «Гра», да, українську. Ага. Отже, це прям супер-пупер події, супер-пупер театр. А ще, окрім театру, у нас буде бесіда з істориком, відомим блогером Олександром Алфіоровим. А ще у нас буде читання листів Кафки, театралізовані. Кафка ж писав своїй коханій дівчині. І це все буде дуже класно подано. Під Кавка під каву? Кавка з кавою. І з джазом. І джаза. Да, і з джазом. Ну, отже, це те, куди треба йти, і у нас будуть безкоштовні заходи, в тому числі, де всі зможуть взяти участь просто через реєстрацію. Звісно, що будь-яке приміщення – це обмеження за кількістю місць. Отже, тому ми наголошуємо на тому, що це настільки круто, що треба одразу забронювати собі ці вихідні і прям пишатися, що в Запоріжжі доїдуть такі люди, і буде так класно. І буде така подія. Я знайшла цей, до речі, допис Сергія Жадана, але дивіться, ну, з офіційної сторінки. Харківський театр «Ляльок» поза тим створив неймовірну різдвяну виставу. Різдвяна історія цьогоріч загалом звучить особливо гостро і глибоко. Та й культура нині виходить далеко поза межі, власне, культури, стаючи історією та передбаченням. Це було на Різдво, вистава «Вертеп». Саме ця вистава. Нічого, що влітку, Катя, до тебе? Вона насправді не зовсім різдвяна. Угу. Це така біблійна історія про царя Ірода. І тому вона тому просто все зрозуміло, вона показувалась тоді на Різдво. Прямі аналогії з Путіним, так, з Путлером. Угу. І ця вистава буде, і буде «Жираф Монс», це от більш дитяча вистава. Це теж не зовсім дитяча вистава, тобто треба брати дітей. Ну так, приблизно 8+, ми розуміємо, що це складна драматургія, це дуже красиве, стильне
прості господі за такі попсові слова, дійство. Тобто це треба іти, незважаючи на те, є у вас дитина чи ні. Вам треба там бути, однозначно. Це все, от і одна, і друга вистава, і «Жираф Монс» в неділю 18-го, і «Вертеп» в суботу 17-го будуть якраз в театрі. Так. В театрі «Молоді», він більш відомий театр «Молоді», або театр «Юного глядача», ми його знаємо. І там можна туди потрапити, вже можна купувати квитки, так, наскільки я розумію. Так. Більше про Алфьорова і про джаз ще. Вони ж будуть не в театрі, вони будуть в «Незламному хабі». «Незламному хабі», який на вулиці Слава Зайцева біля орбіти, і це буде в суботу, буде історична така лекція, зустріч, так, да, така зустріч, де будуть такі і гострі питання, питання пояснення, чому це з нами. До речі, я так розумію, що цікаве спостереження. В суботу спочатку «Вертеп», так, про який говорить Джадан, що це вже історія і передбачення, а потім історик, і можна, який може сказати про історію, так, і про передбачення. Так, тут можна буде поставити. Так, це можна якісь там. І можна прямо після спектаклю, якщо ви зареєстровані, пройти скрізь парк Тарасова. Можливо, будуть якісь помедитувати там... Помедитувати, да. Можливо, там будуть в парку якісь сюрпризи. І не пройти до «Незламного хабу», буде час прийти до себе, в себе після спектаклю, бо він такий дуже глибокий, і почути вже передбачення від історика, ну, передбачення в такому ми називаємо сенсі, це так, так. Да. Я вам скажу, що такі вистави, які дуже потужні, які якось тектонічні суви роблять, а це саме така вистава, вони й обговорення перед, ну, от вони прям потребують обговорення. От. Може щось бути таке? Чи Алфьорову доведеться бути і в ролі того, хто потім буде модерувати обговорення? Як це? Ну, ви знаєте, мої друзі, які узнають, що буде привозитися саме «Вертеп», вони кажуть, обговорення будуть після спектаклю? Ну, ми будемо про це працювати. Да, бо це вже є запит. Бо ті, хто знають, що це буде за спектакль, каже, після нього потрібно це обговорення. Ну, будемо щось, ну, ви знаєте, ми такі флексібл, ми такі гібкі, ми можемо підлаштуватися, бо ми хочемо діалогу. І, до речі, про діалог, від нас підтримали несподівано. Я якраз про це і хотіла запитати Альону. Я знаю, що підтримала міська рада. І якраз оце, оці деталі більше знаєш ти, Сергій Білов, як заступник міського голови, і Олексій Максименко, департамент культури, готові долучитися адміністративним цим ресурсом, який є в гарному сенсі слова, тобто допомогти відбутися цій події. І якраз, коли ми спілкувалися з паном Сергієм, він говорив, що може Льона щось ще придумає про флексибл, придумає в парку щось таке оригінальне з нашими митцями. Що тут може бути? Це от в неділю мається на увазі, чи коли це може бути? І це, якщо от про Кафка джаз, може ось туди щось додати, чи це готова вже імпреза і туди нічого не додається? Ось про це прошу. Ми ще подумаємо того, що у нас же не має бути перенавантаження, так, того, що це суперподії, їх і так вже от дві, вони ще в один день і ще одна за одною, і це вже багато. Ми подумаємо над форматом, подумаємо, що і як це може бути, того, що ми все одно можна, ну, не обмежені цими двома днями. Скоріш за все, це ж виросте да, постійний такий фестиваль, постійну віртуальну от історію, яка може бути в якийсь час. Можна я скажу, що логотип навіть, от він є, логотип, зараз ми взяли на зеленому фоні, тому що це літо, ось Тарасов парк на зеленому фоні. Взагалі, первинна було чорно-біле, мені теж дуже подобалась чорно-біла така графіка, а далі були пропозиції різні. Ні, і воно так виглядає, що вибрали 4, і це як на пори року. Ось це літо, а є і на осінь, і на зиму, і на весну. І те, що нам розповідала пані Валентина Вінниченка про Дрезден, це історія реальна, як дрезденці зберегли свій парк. І коли їм вдалося його відстояти, і там не була ідея забудови торговим центром, навпроти торгового центру, тобто такої маячні там просто не могло бути, там була ідея побудувати житловий, і там все було продумано. Втім, дослухалися до місцевих жителів, які вийшли, сказали, що тут має бути сквер. Він архітектурно і екологічно потрібний, і культурно дуже потрібний. Коли вони відстояли, на знаменування цього вони почали там робити фестивалі. І вони 4 рази на рік роблять там ці фестивалі. І ось
ось тут якось так це тільки от говорила пані Валентина, згадуючи тих, хто захищає сквер Дениса Тарасова зараз в судах, то вона казала, от я просто хотіла цю історію. Вона тільки сказала цю історію, і тут раз виникає ось ця ідея провести, і ймовірно можна буде це робити дійсно протягом року, якісь окремі миті, окремі події. Я просто подумала про те, що якщо творчі люди зі всієї України почують, що буде успішний такий досвід, що це підтримує влада Запорізька. Вони скажуть, так Запоріжжя – це круте місто. І Запоріжжя, насправді, ну от ми потребуємо. Культурний такий острів, повинен бути такий, який свої от розширюється. І ну, місто Металургів – це чудово. Так, окей. Тільки в неділю відзначали, так, да, свято Металургів. Але ні. Так, але тут це має бути форпост більше. Форпост такий. Форпост і острів, ти гарно сказала, я згадую про каву Ісла, як говорили, Ісла – це острів, бо у нас Запоріжжя – це острів Хортиця. Острів свободи, острів, де хочеться дихати, де хочеться творити. І ось це все в продовженні цієї теми, бо кава, я думаю, Ісла точно буде на цьому мистецькому форумі «Тарасов парк». Ну і сьогодні, я думаю, що більше нічого не будемо розповідати, ще трохи поінтригуємо, бо там ще є активності і для дітей, і для дорослих. Але ось зараз ще раз найголовніше. Два дні, давайте ще підсумовуючи, два дні, 17-18 серпня. Квитки можна вже купувати зараз. Дві вистави, 17-го «Вертеп», 18-го «Жираф Монс». І дві після вистав такі важливі події. В суботу історик Олександр Алфьоров. Я не знаю, це лекція буде, чи це буде інтерактив, да, да, з відповідями на питання, ну, тому що він відомий блогер, він так. Цікава, відома людина. Я знаю, я кільком говорила знайомі, які саме на нього хочуть прийти. Так, це от субота вечір, а неділя вечір кавка, джаз і щось ще, інтригуємо що. Ну, тобто, ось такі... Слідкуйте за соціальними мережами, які там ну, створені, які до речі, розповідають. Створені. Інстаграм є Тарасов Фейсбук, парк, Фейсбук є Тарасов парк. Ну, і в наших... Можливо, буде ну, від канали Запорізької міської ради також про це буде інформувати. Ну, обіцяв пан Сергій, що він може надати таку можливість. Тобто, місто буде теж долучатися до розповсюдження цієї інформації. Віжен Радіо на дотик. Ми йдемо як інформаційний партнер. І в кожному етері ми будемо запрошувати. Ну, наступний, я думаю, що це буде Максим, про якого ми сьогодні вже кілька разів сказали, режисер, київський режисер запорізького коріння. І будемо приглашати, запрошувати, звісно, і нашу владу. І я думаю, що когось із харків'ян ми точно долучимо, і пана Олександра Алфьорова, і когось із харків'ян в наші етери для того, щоб привідкривати ось цей подарунок, який може бути місто, бо місто це заслужило. Так. І цей сквер це заслужив. І всі ті, хто його виборює, це заслужили. Нам дуже-дуже важливо перевести подих і зрозуміти, що ми можемо, і ми є. Сьогодні у нас на афіші, це ми, як синергія. Я вам дуже вдячна, прям розчулилася, що ви не опускали рук і продовжували, і ось воно оформлюється. Звісно, радіти більше будемо, коли це відбудеться, і ми зможемо всі студії про це сказати, і вже розказати, як уявлення про досвід стало досвідом, а поки в очікуванні оцієї завтрашньої радості, ну і в очікуванні складного процесу 29 числа, Катю, хочу, щоб ти це сказала. Так, відбудеться суд 29 липня, в 15 годині. Всіх запрошуємо, як завжди, щоб в суді знов подивилися, скільки людей є небайдужими, скільки людей чекають на справедливість. На правосуддя, на справедливість і на повернення центрального скверу цього міста, громаді цього міста, яка має право там ну, розпоряджатися цим сквером і робити його живим. 29 липня, 15 година, хто так може прийти? Який суд, Катя? Суд, на жаль, досі Орджонікідзевський, да. І тому досі так довго тягнуться ці всі справи. Коли перейменують. Бо дуже важливі імена, і дуже важливі слова, і дуже важливо все те, що відбувається в ментальному просторі. Для того, щоб ми могли звільнитися і перемогти терористів. Спасибі вам. Отже, готуємося до цієї події. І нагадуємо про ворога, який
щотижня творить страшні злочини і робить щоденний, щохвилинний терор. United 24 тепер робить такі короткі відео-замальовки про тиждень, який минає. І зараз про ось цей 125-й тиждень, зараз переживаємо вже 126-й, який минув, і як країна-терорист, що чинила в нашій країні. Ось такий слід залишає Русня, залишила в 125-й вівторок, 125-й тиждень, а ми маємо 126-й вівторок на шляху до перемоги, триває цей тиждень. І все, що ми маємо і можемо робити, це зміцнювати тил, бути міцним тилом, який дуже потрібний для того, щоб наші захисники і захисниці, наші воїни світла тримали цей кордон темряви і не пускали цю темряву сюди. Зараз дедалі частіше говоримо про те, що Україна – країна жіночого роду. Говоримо про те, що жінки в тилу зараз можуть і мають робити більше, ніж робили до повномасштабного вторгнення і до початку цієї останньої російсько-української війни. Про жіноче підприємництво, про те, що сьогодні у нас наскрізна тема «Ми», щоб протидіяти ворогу, який вони, який страшний. Ось як бути оцими ми, будемо говорити зараз в студії з гостями, які вже тут є, і йтиметься про такий цікавий простір, уже він запорізький, він називається You and We. Ну, тобто ти і ми. Ось це ми просто вкладається в нашу сьогоднішню тему, в нашу сьогоднішню афішу. І я з задоволенням представляю гостей. Все-таки першою назву Ганю. Ганна Гонтарук. Ну, Ганю знаємо давно, як волонтерку, активістку, як людину дуже цікаву і як учениця нашої Віжен школи, Віжен Радіо на дотик. Ну, сьогодні представляю як координаторку ось цього UNV хабу Запоріжжя. Вітаю, Аню. Добрий день. І я так розумію, випускницю чи переможницю другого потоку навчальної програми, це теж про навчання йдеться, навчальної програми UNV хабу Ірину Вовченко. Вітаю в нашій студії. Вітаю, вітаю. Ірина. Спасибі, що тут, спасибі, що рухаєтесь, бо все, що ми маємо сьогодні робити, це рухатися до перемоги. Тобто кожним своїм кроком і кожною своєю дією робити все можливе, щоб її наближати і відкидати ворога. І у вигляді думок, і у вигляді зневіри, і у реального ворога, якого, на жаль, дуже багато навіть всередині країни. Що, Аню, ось цей простір, для чого він, для кого він, і як він наближає цю перемогу? Хочу розказати більш детальніше про простір наш, про UNV Hub Запоріжжя. Взагалі це така всеукраїнська програма. У нас є зараз 5 таких хабів по Україні. Це Запоріжжя, Івано-Франківськ, Чернівці, Київ і Бровари. Ух ти! Тобто Запоріжжя в гарній такої сім'ї, да? В гарній компанії. В гарній компанії, так. І ще планується розширення поступове. Така глобальна ціль – це 50 хабів по Україні. Ага. Але в першу п'ятірку ми вже увійшли. Так, а в першу п'ятірку ми вже увійшли. І, власне, цей хаб створений для того, щоб підтримувати жінок,
навчати жінок створювати щось нове, втілювати свої мрії. Це, власне, підтримка. Підтримка жіночого підприємництва і, власне, ідей що для створення чогось нового. Угу. Тобто це такий хаб, як місце, де кожна жінка може прийти, отримати підтримку, отримати знання і поділитися своїми ідеями. З якого часу ви вже почали? Бо я читаю про переможець другого потоку, і саме так ми називаємо Ірину. І оці потоки, ці хвилі, чи як це відбувається, ну, тобто часові, які межі всього того, що відбувається? Так, у нас сьогодні вже третій хвиля пішла, третій потік. Так, пішов третій потік, він розпочався з 8 липня, власне. І от закінчується вже 2 серпня, будуть дівчата презентувати свої ідеї. Також у рамках цього потоку буде у нас благодійна ярмарка 26 липня, отож всіх запрошуємо. Це п'ятниця буде, так? Так, це п'ятниця. Там ми будемо перше представляти, власне, ідеї дівчат, з якими бізнесами вони прийшли, які ідеї у них. І будемо збирати кошти от, для наших воїнів, для наших захисників і захисниць. Тож от запрошую всіх спершу на нашу сторінку, а потім на наш ярмарок, щоб ви ознайомились з усією інформацією. Про ярмарок скажемо детальніше, якщо можна буде, то назвемо навіть адресу, якщо ні, то на сторінках читати. Зараз до Ірини. Отже, я зрозуміла, що ви потрапили трошки раніше в цей простір. З чим ви прийшли? Чи була якась готова ідея, чи були питання, скоріше? І що, власне, це навчання, ця навчальна програма вам особисто дала? Доброго дня. Я прийшла з тим, що я вже більше року, десь півтори року, робила свята. Вони дуже незвичайні, не ті, до яких ми всі звикли, а більш такі крафтові, унікальні. Я дуже багато речей роблю своїми руками. Але це воно було так ось, якось наскоками. То роблю, то не роблю. Стихійно, і не було, хаотично. Не було ніякої системності. І потім я побачила курс від OVH і пішла, думаю, ну нарешті вже потрібно навчатися якоїсь підприємськості, ну, якщо можна так сказати. Менеджменту якомусь так, і проєктному менеджменту, зокрема. Пішла. В перший же день, коли прийшла, думаю, все, хочу перемогти на Пітчину. Ага. Я налаштовувалася з першого дня, що так воно і буде. І потім отримувала ті знання, яких взагалі я раніше не знала, якусь базу основну. І під кінець, після вже перемоги, в кінці травня вже відкрила власний ФОП. Ага, і тепер все це робите вже офіційно, так, легально і системно. Так. А що за свята? Можна про це? Так, це такі більш чарівні свята, в яких завжди є цілісний сюжет. Я дуже багато матеріалів роблю своїми руками, і ігри використовую такі, як можна сказати, в якійсь мірі, як в нашому дитинстві. І діти взагалі навіть теж колечко-колечко вийде на крилечко і все таке, вони вміють і люблять грати, але їх потрібно направити. При цьому завжди такий більш камерний у нас ефект, якісь там чарівні моменти, штучки, якісь чарівні горішки. Я скорлупу від горішків збираю, туди вкладаю в неї крашу. І от такий формат. І тобто це дитячі свята? Так, дитячі свята. І вони, як роблю, як дні народження, так і різні тематичні свята відкриті. Наприклад, в ті стилі, куди можуть приходити зовсім різні діти. В стилі піратів, джунглів, цирку. І такі яскраві, і проводжу все це у себе у саду, в приватному секторі, на Бородинському районі. Ага, опен-ейр такі робити. Ага. А коли вже холодніше стає, то почасово знімаю приміщення, вже поки що немає власної майстерні. Ага, але вам вдалося таки перемогти, так? Так. І що це означає? Ну, те, що ви перемогли в пітчингу, то це підтримав хтось цей проєкт, чи як далі з переможцями? Так, вдалося перемогти. Було і журі, які обрали мою ідею серед інших дівчат. І були у нас призи, три варіанти, три
Особисто, особисто ага, я отримала консультацію коуча, а особисто я отримала брендбук, коли цілісне оформлення сторінки і в такому сенсі. І також перше місце отримувала можливості консультації грантрайтера, людини, яка допомагає писати гранти. І вже далі отримувати фінансування під проекти. А тут теж, ну, це консультація і брендбук. Хтось розробляв цей брендбук, так? Так? Хтось із дизайнерів розробляв цей брендбук. І як вам розробка? Самі сподобалась? Ну, все чудово. Всі мої ідеї, які я хотіла втілити, втілилися. Ага. Да, такі вони є. У мене чарівні афіші. Так, і де вас можна побачити? У вас є Інстаграм? Так, у вас Фейсбук, так. У мене є сторінка в Інстаграмі англійськими літерами через нижнє підкреслення Plan Be Happy. Дуже, дуже зрозуміло, помилки дуже важко зробити. Plan Be Happy. Так. Після кожного слова план підкреслювання, Be підкреслювання Happy. Так. Ну і вдається Be Happy? Дуже. У нас навіть з дітьми, я майже під час кожного свята, я їм кажу: діти, який у нас план? І ми разом всі кричимо: план, be happy. Ага. І я максимально стараюся діток у нашому прифронтовому місті зробити щасливими. Ну, бо дитинство, воно одне на все життя. І, звісно, найголовніше – це безпекові умови, і це насамперед. А після того, якщо є можливість хоч відносно забезпечити цю безпеку, то треба дарувати дитинство і ту радість, яку тільки дитинство може, тільки в дитинстві можна зачерпнути. І так важливо, щоб діти і вчилися, і розважалися, і розважаючись вчилися, бо це такий процес синергічний. До Гани питання. Отже, хто в журі? Як визначають переможців? І які ще проекти цікаві? Ну, це дуже цікавий проект, там проведення свят. А що ще? Чи є якісь бізнеси, які такі, ну, конкретніші виробництва якісь? Бо якщо ми говоримо про стереотипи, яких, на жаль, багато, хоча зараз вони дуже швидко вже спливають. Сама ситуація, сам Господь нам показує, якою має бути Україна, і як ми маємо підтримувати одне одного і тягнутися одне одного. Але найчастіше це, ну, б'юті-бізнес може бути. Чи є щось оригінальніше? У нас... Я не до того, що б'юті – це погано, ну, прекрасно, але може щось ще. Я розумію. У нас багато цікавих ідей. У цьому потоці, ну, кожен потік є унікальний. Це у нас третій. От у першому потоці було багато дівчат самоорієнтованих на створення чогось солодкого. Ух ти! Тортів. Ну, бо хотілося трошки підсолодити цю гіркоту, яку переживаємо зараз. Так що все дуже не просто так воно, так. Да, торти, пастила. І, до речі, у кожної цей проєкт був унікальний. Хтось хотів майстер-класи робити. Хтось хотів прям створювати великі торти-шедеври такі, знаєте, на весілля, на свята великі. Хтось такі торти-рекордсмени, так? Так. Хтось хотів створювати, от, власне, щось корисне, пастилу, якісь такі... Здорове харчування. Да, здорове харчування. І те, що можна на фронт, те, що витримує цю спеку і витримує там умови відключення холодильників і всього іншого, так? Так, до речі, от у нас переможниця першого потоку, це саме дівчина, яка створює пастилу, і створює, вона зараз ще додатково створює такі джерки, це сушене м'ясо. Ага. Так що... Що воно витримує якраз оці всі наші страшні температури і відключення електрики. Так що можете теж звертатися до неї, в неї теж досить цікаві ідеї, вона оформлює в вигляді квітів це все. Ух ти! Тож в неї такі подарункові... І пастилу, і м'ясні вироби, все як квіти, да? Ну, це пустили жінок, да, в город. Да, можна ознайомитися з її продукцією. А де можна ознайомитися, до речі? На сторінці проєкту теж можна, чи у них особисті, у дівчат особисті сторінки? У дівчат є особисті сторінки, але ми намагаємося підтримувати наших дівчат, тому ми розповідаємо історії учасниць, про їх бізнеси, про їх проекти, як, власне, вони розвиваються. От у цьому, власне, потоці є дуже теж цікава ідея створення пряників з різними, з різними малюнками, на різну тематику. І, до речі, ну, зараз цей бізнес, він
досить такий, скажімо так, що має багато викликів, бо відключення світла. Це ж довге печіння. І тому я надихаюся цими жінками, які там не сплять ночами, вони розповідають, як вони не сплять. Чекають свою чергу, так, і все роблять. Не ниють, і не виходять на акції протесту, да. За несправедливі вимкнення, це ганьбіще, в яку влізло Запоріжжя, на жаль. Ну, вони тримаються, вони намагаються, по-перше, виконати свої замовлення якісно, і вони ще приходять на навчання до нас, і це неймовірно надихає, що вони, незважаючи ні на що, от можуть створювати щось нове. У нас, до речі, є дівчата, у яких є там досить трагічні історії, але все одно, незважаючи на це, вони приходять, вони надихають, вони працюють над своїми ідеями. От у нас і щодо виробництва є дівчина, яка робить гіпсові різні фігурки для розмальовування, і також декоративні, що можете там поставити у себе і теж... Це в другій хвилі ви теж знаєте, так? Ні, я просто знаю, але вона в третій хвилі. Я про те, що, а наскільки от може бути якась кооперація між учасницями, от я так і подумала, що ці ж фігурки можна використовувати, ви кажете, ж ви все своїми руками, але ж можна брати і у коліжанок, що так, скажете? Так само подаруночки, наприклад, в кінці свята, я дітям завжди дарую, і ту ж дівчину, яку до того пряники згадали, я в неї замовляю пряники як подаруночки, так само планую і гіпсові фігурки. Для розмалювання також можливо. Тобто ви таку спільноту творите, так. Тут вже така ком'юніті створюється для того, щоб можна було і далі підсилювати і допомагати одна одній. Так. А знаєте, в мене ще питання, то ви згадали, це колечка-колечка. Було багато, ну, бо ми зростали на вулиці, і ковіду тоді не було, і зуму не було, і були оці моменти спілкування, соціалізації, звісно, все було різне, але більшість з тих ігор, на яких зростали ми, вони дуже проросійські. Вони, направду, нас змінювали. І зараз, як на мене, великий брак ось такої народної педагогіки української, ну, принаймні, на наших просторах. Що ви про це скажете? Де брати якісь такі українські ігри? Розуміло, що, може, на них нема такого запиту, хоча, може, і є, але пропозиція могла б бути, ну, такою от запорізькою, якоюсь такою, ну, дійсно історичною, архаїчною, ймовірно, щось таке, давати ось цю силу нашу, українську, нашим дітям. Зараз, поки вас слухала, одразу черга думок, дуже багато думок у мене на цю тему. Перше, вже купила декілька книжок, там, де розповідається про українські ігри. Поки що не підготовувала таке свято, але одна з мрій в мене, коли буде перемога, втілити якесь таке свято, щоб не просто там всі там випивали і раділи, саме свято сімейне, сімейне з якимись українськими елементами. Невеличке українське свято я робила, коли на початку війни я з дітьми уїжджала в Чернівці, і ми там жили в санаторії, і там було багато дітей з усіх кутків України. Кому довелося виїхати через повномасштабну? Так, доволі було важко тоді себе зібрати, але я декілька ящиків з собою взяла, і така спічечні коробки обмотала у колір українського прапору, і там ми там якісь штучки збирали, і була українська тематика, так. І це допомогло тоді? Да. Бо я чула багатьох із тих, хто в Запоріжжя приїхав, внутрішньо переміщені особи, що в якийсь період, от в Мелітопольці, наприклад, нічого не могла зробити, робити не хотіла, робити те, що завжди любила, творила. От у нас пані Ірина була, яка бальні танці танцює, це її захоплення. От зараз вона відкрила. Але десь рік, а то й більше, вона навіть не поверталася в той бік. От не могла зрозуміти, як же. А потім воно розкрилося, і зараз вона, ну, міцніше стоїть на ногах, тому що робить свою улюблену справу. У вас, ну, тобто тоді змогли трошки в себе зібрати? Трошки змогла, але на постійній основі ні. Але
Тоді там дітям воно допомогло. Також у нас були кіно, у мене був з собою проєктор, я щодня вмикала кінопокази, робила так. І оце був перша згадка українського свята. Друга мрія в мене більш масштабна, це на те, що я сказала, під час перемоги. Але колись давно в мене взагалі була мрія запровадити якесь дуже велетенське українське свято. Чому? Колись давно ми з чоловіком були в Барселоні, і там побачили, ми раптово попали на свято, не пам'ятаю, як воно називається, але воно було таке, День міста Барселони. Ага. І дуже відчувалося велике єднання, великі групи людей робили якісь костюми і були у них шествія по вулиці. Були, таке карнавальне прямо. Так, ага. Були такі кастар'єри чи щось таке називається, коли змагання, також багато людей, багато команд, там більше 30 людей, і вони посеред площі вистроюють вежі із людей. Там робиться перше коло, там 10-15. Це прямо акробатично гімнастично. Так, да. І потім хто вище зробить цю вежу. Ага, і ті перемогли, да? У кого вежа вище? Да, і там на саме верх залазить маленька дитина. Але ну да, мають бути основи. Основа, да. І велика площа була людьми зайнята. І дуже відчувалося так, як що всі знають про це свято. І таке єднання, що люди дійсно святкують, що є щось. І я так само потім згадую, думаю, а Бразилія, там ще є, там Мексика, у них дуже багато таких як яскравих свят, які масово всі святкують на вулицях. І мені дуже давно вже хочеться. Я не знаю, як це реалізувати поки що, але хочеться, щоб якесь було таке свято масове, щоб в кожному місті всі готувалися, і щось, і було щось таке, якесь чи шествие, чи щось, щоб сплочало людей. Щоб ми єдналися і відчували, що це ми, жителі найліпшої на світі землі. Так, найкрасивішої, найліпшої. Ну, для цього нам треба зараз здолати цього ворога, але для того, щоб його здолати, ми вже маємо долати і відчай, і сум, і сумнів, і зневіру, і все те, чим нас атакує ворог, і дуже багато цих інформаційних атак, їх зараз побільшало, бо падає наша опірність, і це відчуває ворог. І тому нам дуже-дуже важливо ось так от єднатися і мріяти. Це теж все дуже-дуже важливо. Що ще важливо сказати, я хочу, щоб ще раз нагадала, Анічка, про оцей подію, яка буде в п'ятницю, ярмарок, де, кого чекаєте, і трошки привідкрити завісу, що саме там буде. Ну, дивіться, ярмарок у нас буде 26.07, о 17 годині буде початок, і він буде тривати 2 години. Власне, щодо безпеки, ми потурбувалися, що це було в безпечному місці. Я думаю, що ми вже оголосимо тим, хто зареєструвався. Є реєстрація, відкрита реєстрація на ваших сторінках, так? Так, відкрита реєстрація на наших сторінках, тож ви можете зайти, почитати. Власне, що буде? Будуть презентувати наші учасниці свої товари, свої ідеї. І з того, що я казала, 100% будуть пряники, будуть свічки. Буде навіть розслабляюча процедура від нашого психолога, що дає спокій. Тож ви можете приходити, надихатися, обирати собі подарунки або своїм друзям, знайомим. І, власне, все, що ви придбаєте, всі кошти підуть на благодійність. Це саме для Збройних сил, для нашої ТРО? Чи... Там є підрозділ, на який, збираєте. На який ми збираємо. Тож ви не переживайте, все адресно, всі, все будуть всі кошти підуть туди. І також ми ще плануємо додатково, якщо в нас вийде, зібрати книжки і передати їх на фронт, бо це є велика... Був такий запит і продовжується, так? Велика потреба. І наш улюблений Коля Білик теж до цього долучений. А я знаю, Аня, теж дуже дякую, що підтримуєш Колю. І теж була одним з лотов. Я теж знаю, Колю ми вважаємо, звісно, Коля – людина світу, але ми його вважаємо і своїм, бо він у нас веде польськомовні етери і мистецькі етери. І дуже-дуже чекаємо Колю з перемогою. Ну, а Коля зараз і в культурному десанті, і ось це книги так само звертався для того, щоб ми могли збирати і відправляти на фронт. Так. Тому що сила тилу в тому, щоб давати ось цю інформаційно-ментальну підтримку
І щоб наші хлопці, які зі зброєю в руках в найгарячіших точках тримають цей кордон зла, яке суне, не пускають його далі, щоб вони відчували від нас, наскільки ми ними пишаємося, наскільки вони нам потрібні, і наскільки ми тут готові бути їм надійним тилом. Бо зараз робиться все, щоб нас розчавити, розвалити, між собою пересварити. Ні. У нас сьогодні на афіші є картина Тіни Кахідзе, на якій є вони, які нас хочуть розсварити, ось вони, і є ми. І ми точно є, і від нас залежить, якими ми будемо, щоб не дати тим ворогам хвостатим і зубастим, які хочуть нас розчавити, з'їсти і перелякати, щоб не дати їм нас здолати. Я вам дуже вдячна. Отже, третя програма закінчиться якраз цим, ні, 2 серпня. І буде нова, чи поки буде якийсь затишок? Потім, після закінчення програми, власне, будуть продовжуватися такі заходи підтримки для дівчат, які вже пройшли, щоб вони не залишалися самі. Ну і потім ми вже будемо готуватися до наступного потоку, бо бачимо, що дуже є великий запит на це, і будемо допомагати жінкам творити майбутнє і підтримувати їх. І бути такими креативними, такими різними і такими цікавими. Дуже вдячна нашим гостям. Я думаю, що дотичанам цікаво, можна долучатися, можна подаватися, можна цікавитися, можна вже користуватися тим, що створено, і тим, що твориться. Ганна Гонтарук, координаторка UNTV Hub Запоріжжя, і Ірина Вовченка, переможниця 2-го потоку навчальної програми UNTV Hub Запоріжжя. Спасибі, що з нами. Ну і говорили про те, що маємо боротися, бути тими міцними ми, бо ворог робить все, щоб нас не було. І зараз ще трошки з цієї історії терору страшного і цієї історії 10 років. Минулого разу, коли ми спілкувалися з Нідерландами, це було 16 число, вони говорили, що на завтра, на 17 плануються великі заходи, бо 10-ті роковини тої трагедії, збиття малайзійського Боїнгу MH17, про це невеликий матеріал, щоб ми не забували, з ким ми воюємо вже 11 рік тільки новітньої історії. Липень 2014-го. Росія збиває пасажирський літак. Це стане однією з найжахливіших авіакатастроф в історії. Відразу після трагедії росіяни навіть хваляться своїм досягненням. Ополченці повідомляють, що їм вдалося збити транспортний літак українських ВПС. Лише потім вони виявили, що збитий лайнер – малайзійський. Це пасажирський. Росія одразу спробувала приховати злочин. Пропаганда видавала одну фейкову версію за одною. Усе, щоб звинуватити Україну. Масштаби трагедії були величезними. Загинули всі, хто був у літаку. 298 пасажирів. З них 80 – діти. Це звірство також засвідчило безпосередню участь Росії у війні проти України, яку тоді Москва ще намагалася заперечити. Брехня – основа РФ. Перед повномасштабним вторгненням росіяни запевняли, що не нападатимуть на Україну. Але потім російські ракети почали вражати житлові будинки та лікарні. Вбивати, брехати, заперечувати – це звична стратегія Росії. Здається, вони вже самі не здатні відрізнити власну брехню від правди. У 2022 році окружний суд Гааги виніс вирок та встановив: літак збили російською ракетою з російської установки «Бук». Хоч би скільки Росія брехала, усі винні будуть притягнуті до відповідальності. І ті, хто віддавав злочинні накази, і ті, хто їх виконував. Дуже важливо притягувати винних до відповідальності. Це верховенство права, в якому засадничим є презумпція невинуватості і покарання злочинців. Поки Росія не покарана на всіх мештах, на всіх етапах своїх злочинів, і ті, що 10 років тому відбувалися, і ті, що відбуваються щодня. І, до речі, ми починали з розмови із Шоном Берні і давали тільки один фрагмент, але він теж дуже гарно згадував, що навіть та екологічна катастрофа, яка трапилась через теракт Росії 6 червня минулого року, коли підірвали Каховку,
І коли вже це доведено, що це робила Росія, Росія не понесла жодного покарання. Тобто за всі великі і малі злочини Росія не несе поки що покарань. Але це не означає, що покарань не буде. І все, що можемо і маємо робити ми в інформаційному просторі, в ментальному просторі, постійно нагадувати про це, не забувати про ворога. І це гарний привід і мотиватор нам єднатися і творити безпеку там, де, здавалося, безпеки бути не може. Коли дивилися ці кадри того, що коїть країна-терорист, то, здається, в Україні нема жодної точки безпечної. А ми зараз будемо говорити про безпечний простір, який є в Запоріжжі. Ми розуміємо, що все умовно, але дуже важливо психологічно і ментально налаштовуватися на те, що безпека і мир – це те, що ми можемо і маємо творити. Навіть не йдеться коли про зброю, яку нам дають, не дають, дозволяють використовувати чи не дозволяють. На тому місці, де ми знаходимося, ми маємо максимально цю безпеку творити і максимально творити цей мир, бо цього боїться наш ворог і робить все, щоб цього не було. Але в Запоріжжі є, і вже, я так розумію, понад рік, бо це, здається, в травні відбувалося, коли відкривався безпечний простір для жінок і дівчат. Він називається «Затишно Спейс». Він від благодійного фонду «Схід СОС». І тоді ми перед відкриттям всі студії говорили про те, що це може бути, а потім ще раз були в нас гості з затишного простору, з «Затишно Спейсу», і розповідали, як затишно їм там. Ну і зараз у нас представниця «Затишна Спейсу», я радо вітаю Людмилу Остапенко, менеджерку безпечного простору для жінок і дівчат «Затишна Спейс». Вітаю, Людмила, слава Україні! Героям слава! І говоримо про те, що я тільки почула про те, що у вас був якийсь затишний сніданок. У нас вже затишний ланч має тут бути, а у нас зараз такі неприємності, переламало кабель, і ми тільки ввечері будемо виходити, то вже затишна вечеря. Давайте трошки про це. Що це був за затишний сніданок? Що це, я так розумію, це якийсь новий проєкт, в якому ви, це не ваш проєкт, а ви долучені, тому що уже відбувається за цей рік, я так розумію, така координація, кооперація, якась співпраця з різними цікавими ініціативами, які є вже в Запоріжжі. Можна про це? Так, звичайно. Питання в тому, що за цей рік ми дуже виросли і як фонд, і як саме проєкт фонду нашого «Схід СОС». І, власне, наша мережа партнерів, які за цей рік нам вдалося об'єднати створити, так, з якими ми, які стали дійсно нашими надійними партнерами, надійним плечем, надійною опорою. Звичайно, таких людей стало набагато більше, і можна сказати, що, мабуть, в Запоріжжі ми стали такою одною великою родиною, так? Uh-huh. Ну і одним із таких яскравих прикладів, як це може бути, це саме співпраця з громадською організацією «Молодь онлайн». Uh-huh. І, власне, перша така спроба проєкту, реалізації, да, спільного проєкту, це саме був затишний сніданок, ага, у нашому «Затишно Спейс». Ага. А насправді ми зібрали коло небайдужих дівчаток, жінок, так, які дуже хочуть щось змінювати в місті, які хочуть щось зробити важливе, які розуміють, що рано чи пізно нам потрібно буде відновлювати наше місто. І це, можна сказати, вже така, ми готуємо таку основу, uh-huh, для нашого міста. Власне, це була така перша зустріч, перша ластівка. На цій зустрічі ми багато чого, про що говорили, ми обмінювалися досвідом, ми обмінювалися нашими мріями, нашими баченнями, а як би ми хотіли, а що би ми могли, а що ми робимо вже зараз, а що нам потрібно для того, щоб це було більш ширше, масштабніше, системніше, да. Ну і таких зустрічей ще заплановано. Можливо, вони не будуть називатися затишними сніданками. Може, будуть вечері врешті? Можливо, так. Ми, звичайно, дуже креативні з нашими партнерами, тому обов'язково подумаємо. Але, як на мене, враховуючи те, що це лише початок, да, такої співпраці, то досить такий, знаєте, потужний відгук ми отримали від наших відвідувачок, і ми зрозуміли, що це на часі, їм це потрібно. Що
Доскажіть, як це буває. Тобто ми попрацювали над стабілізацією психоемоційного стану, так? І тепер наші відвідувачки вже нас розглядають не просто як місце, де тебе стабілізують там, чи... Тобі затишно, тобі затишно, так. Вони вже хочуть разом з нами йти щось робити. От мені це, власне, і зацікавило, що йдеться про дівчат і жінок, які хочуть змінювати місто, хочуть робити наше Запоріжжя таким українським, таким мистецьким, таким креативним, таким цікавим, в якому хочеться жити і в якому будуть жити діти. І не соромно дітям, які пройдуть цю страшну війну, залишити це місто, щоб вони його далі розвивали. Бо, наскільки я розумію, більшість пропозицій зараз і проєктів зараз якраз про цю стабілізацію, про вирішення особистих питань. У жінок зараз багато ось цих викликів, проблем, і є можливості саме себе стабілізувати, себе довести до пуття, а не йдеться про якийсь такий суспільний вимір, от більше особисто. От в цьому сенсі мені дуже цікаво, наскільки тут затишна спець, бо я пам'ятаю, що затишна спець – це саме от таке, себе зібрати докупи і вирішити, ну, бо розуміємо, і скільки горя, і скільки просто проблем і клопотів, і скільки додаткових навантажень і додаткових викликів. І іноді це не поєднати, бо горя так багато оцих градацій, що тяжко собі уявити, як можна це, як тут можна єднатися, тому що у кожного свій вимір переживання. Що тут? Як ви от цей момент особистий і особистісний, і суспільно-політичний, навіть, я б сказала? Тут варто зазначити, що за цей час затишно було не лише в Запоріжжі, і на сьогоднішній день це потужна мережа безпечних просторів майже по всій Україні. Так? Це Вінниця, Черкаси, Кропивницький, Миколаїв, Харків і, власне, Запоріжжя. І, насправді, коли ти працюєш уже більше року, то ти розумієш, що в деяких моментах варто змінювати вектор розвитку. І ти такий стаєш дуже чутливий до того, що хочуть твої відвідувачки, що, як вони себе бачать. І ти розумієш, що на першому місці, якщо, наприклад, на початку це була саме психоемоційна стабілізація, так, то на сьогоднішній день це трошки інше, інші потреби. І ми бачимо, розуміємо, що вони вже до них готові, то, звичайно, ми дуже гнучкі в цьому моменті, так, і насправді нещодавно у нас завершився так один, скажімо так, одне направлення таке саме по розвитку жіночого лідерства. Ми збирали по трьом направленням: моя кар'єра, мій власна справа, і, якщо не помиляюсь, це стосувалося ще громадської діяльності. Так? І, власне, на цих курсах ми вчили їх, як складати резюме, як писати грантові заявки, як впоратися із ФОПом і всім-всим, з цією звітністю, що там, з цим-всим, як цим-всим розібратися. І знаєш, ще рівною податковою. Да. Так, так, і як вчасно все оплачувати, і щоб все було в порядку. Більше того, коли дівчата приходили, ну, за направленнями в ці, так би мовити, ну, на протязі тижня були ці інтенсиви, то вони вже приходили з якимись готовими своїми проєктами. Або це були проєкти, які вони починали ще, наприклад, будучи вдома, так, а зараз в статусі внутрішньо переміщеної особи, і вони розуміють, що вже вони готові, скажімо так, релокувати, так, або відновити те, що було втрачено. Або, можливо, там в процесі якоїсь там діяльності вони зрозуміли, що ось це треба місту. І ось я тут зараз, і я хочу це робити. Тому ми, власне, я так трошечки, якщо можна, анонсую. Добре. 26 липня ми збираємо випускниць. Це субота, так? Так, ми збираємо, це п'ятниця, 26-го. Ми щось сказали, 25 липня, п'ятниця. 26-26. Ага, так. Ми збираємо випускниць і будемо говорити з ними і пропонувати їм разом зробити проєкт для міста. Там буде,
скажімо так, можливість навіть трохи фінансувати такі проєкти, але плюс до цього ми їх будемо навчати, як це робити. Тому, хто бажає, будь ласка, долучайтеся, ми будемо разом з вами. Це тільки випускниці можуть бути? Ні, не лише випускниці, але в першу чергу ми будемо пропонувати випускницям, звичайно. І за бажанням всіх, хто хотів би долучитися, от у вас буде така можливість, це буде така презентація, що це за проєкт в проєкті, да? Що це буде, які там є нюанси, особливості. Тобто, я дуже раджу долучайтеся і... Будемо на вас чекати. І потім, ну от якщо є ідеї по змінам міста в місті, якщо є ідеї відновлення, і як ви далі, ви якось супроводжуєте, чи, ну, тобто як далі відбувається ваша комунікація з учасницями? Насправді, те, що стосується саме, скажімо так, якогось менторського супроводу і взагалі якоїсь підтримки, і взагалі як... експерток, так, в деяких направленнях ми повністю даємо цю можливість. Тобто є, наприклад, у нас, ну, до прикладу, да, такі успішні кейси. От, наприклад, у нас була відвідувачка, яка до нас була просто відвідувачкою, а потім вона підійшла до нас з пропозицією і каже про те, що, от, знаєте, я зараз хочу змінити свій вектор розвитку, і я буду займатися реабілітацією. Я вступила до вищого навчального закладу, і якщо би ви були б не проти, то я би могла запропонувати і позайматися на благодійній основі з вашими, да, з нашими відвідувачками. І на сьогоднішній день це один із найтаких, ну те, що успішніших, це затребуваніших. Найзатребуваніших, так. Наші дівчата, жінки дуже хочуть потрапити обов'язково до пані Аліни на затишну руханку, так, це є у нас така, да. То ось, да, ось такий приклад, або інший там... Реабілітація виходить фізична. Фізична, так, так. Це, умовно, це спортивна гімнастика, да, яку... Але вона там комплекс свій придумала. Але вона в комплексі, і... плюс до всього в неї дуже так все індивідуально, такий індивідуальний підхід, так все це виважено. Це дуже потрібно. Ми насправді дуже тішимося, коли ми бачимо, що як ростуть, як вони змінюються, які вони... круті. А це лише рік. Я ж не помилилася, що в травні минулого. Так, 16 травня нам виповнився рік. От, і ми зрозуміли, що нам треба рухатися далі, і трошечки міняються наші відвідувачки, і ми маємо змінюватися. Тоді ви казали, що простір не тільки для людей, яким довелося виїхати з своїх місць, і Запоріжжя стало прихистком, а й для запоріжанок. Так і залишається? Так і залишається, в принципі, якщо так умовно, дуже умовно поділити, то 70% – це, звичайно, внутрішньопереміщені особи, і десь 30% – це місцеві, але я хочу сказати, що, мабуть, серед того вибору, який є зараз, да, у нас ще досі питають, а це лише для внутрішньопереміщених? Ну, ми, звичайно, говоримо, що ні, будь ласка, якщо вам потрібна допомога, ми завжди поруч, ми можемо вас там потримати за руку, підсилити, або взагалі можете на нас розраховувати. І, власне, так ми і продовжуємо рухатися. В принципі, можна трошки статистики, так, за цей... за цей трошки більше, ніж рік, так, у нас вже понад 7,5 тисяч відвідувачок нас відвідали, а плюс до всього за весь цей час це десь понад 1000 унікальних, тобто ті, що були в перший раз так, у просторі. Це, звичайно, безліч консультацій, як юридичного, так і психологічного, і соціального напряму. Плюс до всього, це і, нагадаю, супровід кейс-менеджерки, коли це потрібно, але це трохи така... дуже чутлива тема, де ми дуже обережно з нашими якимись з озвучуванням, да, цього. Просто наші відвідувачки знають, що в нас є така, є такий вид допомоги, і, власне, якщо вони бачать когось,
кому їм це потрібно, серед в своєму колі, так, то спілкування. Вони пропонують, так, і до нас звертаються. І... Я здогадуюся, яка тема. Але ну, тут ну, продовжується і така допомога. Так, і, ну, на жаль, це... ми розуміємо, що це не менше тими. Ну, дивіться, ми не те, що прям зовсім змінили і займаємося лише жіночим лідерством. Ні, просто жіноче лідерство тепер у нас якби на першому місці, умовно кажучи. Це те, що ми робили, ми й робимо, ми продовжуємо робити, бо в цьому є, є запит, є потреба. Є потреба. Так, але ми розуміємо, що є ті, хто вже укріп в своїх якихось внутрішніх, внутрішніх опорах, і вже може їй потрібно щось робити. Угу. Це важливо для неї. Не можу це таку ложку дьогтю зараз, бо в п'ятницю 19-го відбувся в Запоріжжі за лекалами російськими цей мітинг. Ясно, що там були люди, які просто ввели в оману, але були ті, хто це робили свідомо. І коли я чую про жіноче лідерство і взагалі про лідерство, багато робить ворог для того, щоб ми тримали в мізках оцю лідерство, це от влаштовувати бунти, влаштовувати, виводити. І ну, дуже часто використовують жінок, старших жінок, які хочуть підтримати, хочуть щось добре зробити і ось так легко в річище направити. Просто думки в голос, як на це реагувати, як тут з лідерством не переноситися з жіночим лідерством, щоб потім не були от такі антисценарії. Ну, тут, мені здається, дуже важлива ота соціальна відповідальність тих, хто умовно навчає такому жіночому лідерству. Ми розуміємо, що на нас покладена дуже велика відповідальність. І те, що ми може говоримо, бути викривлено і використано. Так, звичайно. Саме тому ми дуже відповідально підходимо до відбору наших фахівчинь і залучених фахівчинь, які, власне, будуть спілкуватися. І взагалі, все, що відбувається у нас в просторі, ми дуже опікуємо, щоб це було дійсно кваліфікована допомога. Бо насправді зараз є така проблема, так, у нас дуже багато умовних яких, таких спеціалістів, спеціалісток, так, які... Ну, невігласів, які тепер які себе називають себе, да, себе фахівцями, да. Так. Можливо, це не зовсім коректно, але це є така проблема. Це проблема в глобальна проблема в нашому місті. І, на жаль, після такої допомоги до нас теж приходять. І отут момент той, що людина, яка, наприклад, не було досвіду там психологічної там терапії, так, чи взагалі якоїсь допомоги, вона, можливо, буде думати про те, що ну всюди так. Тому. Тут дуже важливо. Це тому ми важке, зі свого, боку, питання, так, зі свого боку ми розуміємо все, що має відбуватися. Власне, саме тому ми не просто збираємося і говоримо, все, от ми тепер коло жіночого, значить, коло за інтересами, ми от будемо робити те. Ні, ми навчаємо, ми розказуємо, ми показуємо, ми розповідаємо, що таке громадська діяльність, чого вона складається, ми показуємо, які можливі шляхи, там, фінансування і так далі, тому подібне. Тобто, ми до цього підходимо дуже з такої, знаєте, виваженої точки зору. Ну і це зростання в громадянській освіті, громадянська активність, власне, як обізнаність і свідомість, бо інакше цього і не може бути, це по-іншому називається. Але тут підмінне поняття, ну, на жаль, ми з цією підмінною понять весь час нам доводиться стикатися, так, і боротися. Тому так важливо, щоб одразу вкладалися саме ці сенси. Сенси, так, не з підміненими поняттями. Я з вами погоджуюся, і ми на сторожі цього. Ми дуже вибірково ставимося до того, що у нас відбувається в просторі. Так, на варті відповідальності. Так, так, бо покладається дуже велика такі надії на нас. І насправді, коли ну, зараз це стало вже таким нашим, ну, якщо так можна сказати, нашому лого, умовно, да, то говорять про те, що у вас дійсно затишно. Тобто, якщо, ну... Затишно в широкому сенсі, так. Так, так. Не в сенсі, що тихо і не чути, а в сенсі, що так, є оцей що мир. Знаходяться вони там у нас, ну, там відвідують наші якісь активності, і вони говорять, о, як добре, що ви є, і можна просто розпружитися, побути з собою, так, от таке там і приємне коло, вони вже перезнайомились одне з одним, вони там разом відвідують театри, або ті, що ми, наприклад, пропонуємо квитки, або там самостійно організовуються, тобто вони вже такі в нас дуже самостійні.
І це прекрасно. Власне, так воно і має бути. Да? Коли вилітають з гнізда. З затишного гнізда вилітають для того, щоб далі творити нові гніздечка. Дуже вдячна. Будемо запрошувати ще, особливо, коли будуть такі цікаві ще способи співпраці і результати співпраці. Приходьте завжди. У нас не зовсім про затишок, але у нас про відповідальність за слова, за ментальний простір і за посили, які ми робимо. І тут ми точно синхронно працюємо, і мені дуже приємно, що в нашому місці є такий простір. Спасибі. Дуже дякуємо вам за довіру, ми теж з радістю будемо долучатися, запрошуйте нас. Дякуємо дуже. Людмила Остапенко з нами, з нашими дотичанами, менеджерка безпечного простору для жінок і дівчат «Затишно Спейс» від благодійного фонду «Схід СОС». Ну і може на завершення непогано буде подивитися ось це відео, це анімаційні комікси «Ден і Рора проти корпорації S», судячи з цього страх. Різні серії є комікси, створені Координаційним центром з психічного здоров'я Кабінету міністрів України у межах всеукраїнської програми «Ментального здоров'я. Ти як?». І зараз цей маленький комікс покажемо для того, щоб були проти корпорації S, знали, як боротися з нею. Ну і таку естафету жіночого лідерства, відповідальності, ментального простору, в якому творяться дива і твориться мир. І ось цього єднання і вміння співпрацювати з різними ідеями, ініціативами, людьми, командами. І у такий спосіб підкреслювати, що ми на шляху до перемоги здолаємо всі перешкоди і все те, що наші вороги нам виставляють як перешкоди, чим вони нас агресивно дуже бомбардують і ракетами, і наші міста, і словами, і діями, і новинами наші мізки. Ми все це пройдемо. І мені дуже приємно представити тут людину, яка, власне, в цьому просторі волонтерства, командної роботи, лідерства і сильного жіночого тилу вже багато років. Рада, вітаю тут Інесу Носенко. Вітаю, Інесочка. Як керівницю благодійного фонду Єврейський общинний центр «Мазель Тов» і благодійного фонду «Хесед Михаїл». Так сталося, так. От навіть не знаю, як. Ми підписали обидва благодійні фонди. І це ж зовсім недавно сталося, так? Зовсім. Свіженька. Мало роботи чи що? Я скажу, не можна ставитися до такої роботи, як до роботи. Ага. Насправді це родина. Родина, яка об'єднує людей різних поколінь, людей різних спроможностей, людей різних відчуттів. І коли ти ставишся до цього як до родини, і тобі кажуть, що ось, будемо десь там, на вулиці, шукати когось, хто буде... У нас тут в родині. То... І тоді ти розумієш, що так, ну якщо ми сказали, що ми родина, то туди ми беремо відповідальність за цю родину. Так. І спілкуємося, і будуємо діалог, і будуємо нові якісь там спроможності, доріжки прокладаємо, і рухаємося. Я знаю, що вирвала з якихось активностей, і вчора щось відбувалося. Якщо можна про ці активності, принаймні про ті, які важливо, щоб знали дотичани, бо ми сьогодні шукаємо відповідь на питання, як протидіяти, як збільшувати опірність російській брехні, всій цій русні, яка лізе в наші мізки, яка зараз через тих, хто тут на неї працює, консерви, просто корисні ідіоти, просто ті, які десь поставлені ними, ну, тобто достатньо важелів
у Русні для того, щоб нас розчублювати. Для того, щоб зараз ми замість єдності, кожен ховався в своєму якомусь коконі, боячись хтось мобілізації, хтось відключень, хтось просто зриваючись вже, бо нема сили натягнуті нерви і жили. Що можна, ну, я знаю, що рецепт від Інеси завжди працювати і робити добро. І це працює, і це дійсно дає результат, щоб не боятися, оце проти корпорації ЕС, проти корпорації страху. Найкраще це діяти, іти, робити. Що зараз робиться таке, що надихає і може надихнути інших? Оль, головне слово в даному випадку – це діалог. Ми розуміємо, що те, що допомагає людям зберігати сили, зберігати себе, зберігати не просто надію, а абсолютне знання, що я тут і зараз, я є, я живий і я спроможний. Один із таких яскравих процесів, який зараз відбувається, ми його так і назвали – місце зустрічі, інклюзивний діалог. Ми вдячні, що нас підтримали СР-єднання, ми вдячні, що ми могли цю програму розпочати. Але знаєте, головне, що ми отримали можливість об'єднати у цьому діалозі з одного боку людей, які йдуть під грифом «люди, що опинились у кризі», або ті, що постраждали. Так. Це ЖО такі гарні. Але коли починаєш спілкуватися, саме вибудовувати цей діалог, то ти розумієш, що будь-яка людина, неважливо, це людина вимушена, переміщена особа, чи ти людина з інвалідністю, чи це людина, яка... Складних життєвих обставин. Звісно, всі вони, ключове слово – люди. Ну, ось уяви собі, вчора ми запропонували усім нашим представникам клубу рівні можливості. Це люди, які маломобільні, які пересуваються на кріслах колісних, це люди, які мають ті чи інші хвороби. Поговорити не про те, як сьогодні погано і які складні хвороби, і яка недоступна та чи інша точка міста. Так. Для нас важливо було зібратися для того, щоб у діалозі поділитися із тими, хто ще сьогодні має сумнів, що я тут і зараз, поділитися успішними кейсами. Це надихає? Когось надихає. Це дратує, так, когось дратує. Але знаєте, як кажуть психологи, якщо у людини нема проблеми, то тоді нема що вирішувати. Проблема або криза – це поштовх для вирішення, для поліпшення, звісно, для змін. І вчора майже годину ми не просто говорили, як не дістатися із точки А до точки Б, а що ми сьогодні вже робимо, для того, щоб, ну, наприклад, там недоступна якась з невеликою кількістю сходинок територія могла з мобільним пандусом нормально себе відчувати. Люди, які не знають, як зберегти своє емоційне здоров'я, приходять і спілкуються одне з одним, ну, наприклад, на виставі, театральній, інклюзивній виставі від, я вже сьогодні кажу, великої Мар'яни Самбатян, яка піднялася не просто на виставу, а так, поїхала до Дніпра і у Дніпрі презентувала Запорізьку інклюзивну виставу у філармонії Дніпровській, і зал прийшов, і люди дивилися, і надихалися, і запитували, а коли ще? Коли я вчора послухала, інколи забуваєш, а дивишся, а вона начебто сидить вдома, теж не може пересуватися без крісла колісного, але вона працює, вона робить хутрові вироби, вона їх продає, і сьогодні вона створює свої спроможності. І тоді, само собою, стає зрозумілим. Так тоді мені треба просто знайти союзників. Мені, може, треба знайти оце місце для діалогу, де я, так, я поділюсь своїми бідами, але не для того, щоб мене пожаліли і всі поплакали. Так. І а для того, щоб ми створили нові якісь можливості або спроможності. І мені важливо було, що вчора навіть і місцева влада відвідала цю зустріч, і ми конструктивно обговорили те, як ми можемо рухатися, що таке успіх навіть у такій складній ситуації, і як будувати далі діалог.
Я хочу уточнити, бо я побачила 20 липня на телеграм-каналі Регіни Харченко інформацію, створили Раду безбар'єрності при Запорізькому міському голові. Цей орган поєднуватиме людей з маломобільних груп населення, представників профільних структур міськради і громадськості. Міськрадою вже було прийнято рішення про реалізацію стратегії безбар'єрності на 24-30 роки. І Рада безбар'єрності буде надавати консультативну підтримку та буде залучена безліч процесів – від аналізу міського середовища та аудиту доступності наявних об'єктів до проведення тематичних заходів і розроблення конкретних проєктів. Розбудова безбар'єрна та інклюзивна середовища – величезний виклик, але в той самий час маємо забезпечити рівні права та можливості для участі у суспільному житті 27 тисячам людей у Запоріжжі, які належать до маломобільних груп. І це і цивільні особи, і це ми зараз говоримо про захисників і захисниць, і розуміємо, що число людей зростатиме. От я й думала якраз з тобою поділитися, чи увійшли ви до такої ради взагалі, бо я знаю, скільки робиться Мазальтов Хеседом для того, щоб оці рівні можливості, до речі, скільки клубу, мені здається, вже багато років в самому клубу. 25, а клуб 22. Так, прошу, 25 років, і, ну, якраз єднає людей і вирішує, ну, дає можливість повірити, що можна все, і люди вирішують свої проблеми, візочники, маломобільні, тобто з різними проблемами, з різними хворобами розуміють, що вони люди і можуть щось робити. І от мені просто було цікаво, кого покликали. Я от ще не знаю, я хотіла і про Аллу Мазуріді запитати. Да. І от дуже цікаво, ще Інесу покликали. Угу. Що з цього приводу скажеш? Ну, по-перше, я задоволена тим, що вчора представник якраз цієї ради безбар'єрності Максим Крайній був з нами. Ага. І він слухав, він записував, він спілкувався, він увійшов у цей діалог не просто як оцінка, а як партнер. Я задоволена, що Мар'яна, яка може сказати, яка знає, як і запропонувати, і як надихнути, і як просто звернути увагу. Так, ці тематичні теж, так, вона теж зайшла до цієї групи. Вона зайшла до цієї групи, так. Ну, до речі, вона пропонувала себе, і я знаю, що вона знає і активно зараз починає співпрацю. Нам теж запропонували бути частиною цього процесу, і нам теж є з чим прийти, бо, якщо пам'ятаєш, сам клуб створювався не через те, що десь там хтось комусь наказав, а через те, що з'явився безбар'єрне невеличке середовище триповерхове і ціла низка програм саме оцих комунікаційних, на яку приходили усі люди. Адже безбар'єрність – це ж не тільки про людей на кріслах колісних або з інвалідністю. Так. Адже стала би мобільність, адже універсальний дизайн. Це поєднує, ну скажіть, ну куди може прийти матуся з маленькою дитиною, яка теж їде на візочку? Так. Тільки туди, де вона зможе дотягти цей візочок. Абсолютно. Це нормально. А велосипедисти, а інші люди? А люди старші, які з паличками, яким важко йти, так. А є ще теми, які, знаєте, ми на них не звертаємо увагу, коли кажуть, де ви берете енергію? Дворукі, двоногі, де беремо енергію? Там, всередині. Але коли я дивлюсь, що вони активні, маючи ті чи інші проблеми, я розумію, що вони об'єдналися для того, щоб обмінятись досвідом, як спілкуватися, як не впасти у відчай, як не загубити себе, як вирішувати різні гігієнічні, санітарні запитання. Оце питання рівне рівному. Я завжди пишалась нашим Олександром, який сьогодні входить у групу активної реабілітації, він же точно знав не просто рецепти, а він був, ну, сьогодні ми телефонуємо йому, Олександре, а як вирішити таку проблему? А він не просто людина з інвалідністю, а він у той шийник, одна із найскладніших, і він ділиться досвідом і навчає. Коли, ну, от я читаю це на телеграм-каналі Регіни, і там написано про те, що безбар'єрність Запоріжжя, як на мене, дуже недружня до людей з хворобами, проблемами, просто з слабкостями, ну, таким воно виглядає. І переробити, ну, це виглядає непідйомна робота.
Що скажеш? Я скажу одну річ. Я пам'ятаю, коли десь 22 роки тому до Запоріжжя приїхав такий величезний концерт, був на центральній площі, і тоді наші волонтери дуже здивували поліціянтів, які стояли і тримали натовп людей, щоб вони не лізли на стіну. А волонтери із нашими дівчатами та хлоп'ятами у кріслах колісних, вони зробили ще один коридор, у якому саме молодь з інвалідністю хотіла теж брати участь. І я пам'ятаю ті здивовані обличчя. Ага, а ви що тут робите? А ми теж тут. І головним досягненням було те, що запитали, але не заперечували. Угу. Не заборонили. Була, так. І це була перша така шляхетна зустріч. Так, коли одні люди, коли вони не воюють, а коли вони дивляться, діалог. Угу. Вони починають спілкуватися, і тоді все нормально. І так потрошку, я пам'ятаю, як колись ми починали не битися із тим, що так погано в нас працює транспортна система, а знайти. Ну, було кілька, там, один водій, інший, дядя Петя, дядя Вася, і ми почали їх, що? І ми їм завдячували. Угу. Наша Іринка з нашим великим Вітєю, який у пам'яті назавжди залишиться, вони кричали всюди, та це ж кращий водій, який допомагає залізти у ту маршрутку. Маршрутку дуже незручно, да. Так, і оця подяка, вона принесла набагато більше користі, ніж будь-які, угу. Так, ніж будь-які бійки. Так краще чути. Адже після цього облаштовували разом і шукали рішення, як нічого для нас без нас угу. не робити. Так. Оцей слоган – це головне. Але разом з нами – це значить у конструктивному діалозі угу. і співпраці, а не пред'явленні різних претензій. І невдоволені пошуку. І потім так, скаргах. Так. Це найкраще і продуктивніше. Це зрозуміло, але зараз, здається, час такий, що претензій просто хвиля, і вона накочується шквалом, і претензії, і сварок, і чвар, і там, де навіть їх не може бути, вони все одно виникають. Ну, тільки діалогом, коли є оцей прям накрученість, і знаєте, оцей варіант, я не знаю, як Мазальтов зараз справляється з вимкненнями електрики, як з цим всім бути, коли є оце ще й підсилена, підживлена ворогом невдоволеність, завжди легше невдоволеність підсилити, ніж задоволення і вдячність. Ми ж розуміємо, що це теж техніки і технології. Як тут? Ну, просто посмішкою, просто словами, просто діалогом, ну, а якщо люди не готові до того? Олечка, я ж директорка єврейського центру, і є така дуже для мене слушна ідея, що ти наведи порядок спочатку у себе вдома, а потім іди і навчай інших. Так ось, коли ми сьогодні говоримо «наведи у себе в порядок», то це включає і таке поняття, як «у себе у голові». У голові, так. Спочатку ти маєш з собою домовитися. Коли домовився з собою, то ти дивишся направо і наліво і шукаєш тих, з ким ти разом можеш домовитися. І пам'ятаєш того, з чого ми сьогодні почали наш діалог? Закритися у якійсь там скорлупці. Угу. А я чула від партнерів, ми живемо у своїх бульбашках. Так. Можливо, так воно і є. Але коли ось ця одна бульбашка, бульбашка невеличкої групи людей, яка має невеличкий досвід, ділиться цим досвідом і з тими, хто готові бути поруч, то це вже дві поєднані бульбашки. Ми навели порядок у себе, взяли відповідальність за себе. Команді, так. Так, а потім знайшли одну команду. Так, моє щастя, що сьогодні у мене є партнер, ну, наприклад, які об'єдналися у Раду відновлення Запоріжжя. Угу. Бо кожного разу з кимось із членів цієї команди ми щось робили. Спільно. Ми не об'єднались ані через гранти, в нас нема фінансування, нас ніхто не зобов'язав це зробити, окрім одного. Ми всі домовились з собою, що ми хочемо відновлювати. Так, там, де ми можемо, там, де ми знаємо. Якщо я знаю щось про безбар'єрність через мою фахову групу, то я тоді пропоную те, що ми вже робили. Мапування. Мапування, яке показує, ось тут
ну, поки що червона, але ось тут є жовтенька, а ось тут зелена, звісно. А коли ми це зробили, то виявилося, а так зелена – це ще й промоція, бо промоція, яку робить сам Google, хотілося б долучитися до цієї промоції і теж, щоб мене побачили. І це теж нормально. Класно, ну, це вже гарний стимул. Такий, простий такий. А скільки зеленого на мапі Запоріжжя ось таких? Те, що ми робили, це була програма ще до, на жаль, до початку. І повномасштабного, і до корони. Але якщо чесно, то я не можу сказати, що переважна більшість на той момент була червона. Прям червона. Воно було, звісно, жовтого і зеленого було більше, але разом. Але і червоне теж потроху змінювалося. Але знаєте, ми теж говорили, адже люди, якщо ти приходиш битися, то людина навіть тебе слухати не хоче, а не може. А якщо ти приходиш поділитися досвідом, коли ми робили у нас у етноселі, де зараз я можу проводити інклюзивні програми, пониження отих бордюрів у кімнатах, я ж сама запитувала аудит доступності у фахівців, які знали, як це зробити. І коли я запитала у фахівця-аудитора, то це вже мій інструмент. І я цим інструментом можу поділитися із своєю громадою, яка до мене прийшла і запитує, скажи, а як оце далі? І тоді потрошку з'являються точки. Ну, якщо це доступне приміщення, куди далі бігти? На другий поверх або зробити санітарний вузол доступним. Це теж, це такі доріжки, по яким мають ходити люди тут, на землі. Так. Обмінюватись досвідом і потрошку реалізовувати. Тоді... Розумію, що їх поважають, цінують і про них дбають. Ну, бо це ж дуже такий важливий посил, меседж, що про вас дбають, ви так потрібні, ви дуже важливі і ви потрібні. Замислилися над тим, наскільки вам зручно. Нам завершувати, але що важливо ще хочемо сказати, і я ще про етносело хотіла запитати. До етносела є ще щось таке важливе з волонтерських проєктів, які хотілося б озвучити і надихнути чи закликати? Найголовніше, що я хочу сказати, що коли ми говоримо про кризові якісь там категорії, я завжди кажу, що це люди. І сьогодні у волонтерському русі не тільки «Твори добро, Україна», а ми сьогодні дуже-дуже поєдналися, дуже-дуже інтегрувалися із усіма, хто у нашому найкращому у світі місці не сидить і не плачеться, а щось робить. Так ось, головне, що надихає, нема розподілу, чи це людина, яка ВПО, чи це людина, яка там має ту чи іншу нозологію інвалідність. Сьогодні це перестало бути показником. Сьогодні, у мене координаторка напрямку «Допомога людям у кризі» та, хто бігла із Маріуполя, втратила там все, зруйновані будинки, і в неї є слова, якими вона розмовляє з людьми, які потребують допомоги. Головна спікерка нашої телефонної лінії – це матуся, яка має двох діточок, у яких дуже складна хвороба, яка дуже може бути ображена на життя, але в неї теж і знання, і фах є. Тому я завжди говорю, якщо ви відчуваєте, що щось треба робити, то треба робити добро і шукати союзників. І я, до речі, дуже важлива про цю лінію телефону, бо те, про що ми говорили, що треба зараз обленерго працювати в форматі телефона довіри. І цього дуже бракує, бо коли відрізають, відсікають канали комунікації, то потім виходять проросійські мітинги. Ну, вони не називаються проросійськими, але лекали ті. І ось тут, і там навіть журналістам не дають працювати, і цей випадок якраз в Запоріжжі був. І тут дуже важливо саме цей формат телефону довіри, коли є люди, яким є що сказати, які можуть сказати, які не бояться витратити час, витратити себе для того, щоб заспокоїти ситуацію. До речі, з'явилась лінія «Струм», вона називається, це урядова лінія, це теж добре, але цього замало, звісно, бо треба пояснювати, треба не боятися відповідати на незручні, гострі, може навіть конфліктні, скандальні питання, тільки у такий спосіб налагоджувати цей діалог. І у вас є цей досвід, і тут дуже гарно було б, щоб так потроху ділитися із владою, тому що, на жаль, дуже часто ми про це говорили, невігласи думають, що вони фахівці, а потім, і це загально глобальна тенденція, ну, а потім пожинаємо, на жаль, уже такі складні результати.
про етносело ще кілька слів. Чи зараз живе що? Як влітку в таку пекельну спеку в етноселі? Ну, ми, як і говорили ще на початку вторгнення, ми були ситуативним шелтером. Ми приймали людей, які із сільськими усіма речами не могли собі знайти місце у багатоповерхівках. На жаль, ми були так звані транзитні, але дуже багато людей, які пройшли через нас. Сьогодні, звісно, ми територія, де люди збираються для того, щоб ось зараз іде серія тренінгів, семінарів, місце зустрічі, інклюзивний діалог робить теж виїзні програми саме для того, щоб об'єднатися, скоординуватися і виробити нові якісь напрямки, які будуть допомагати тут у Запоріжжі, вже на території інклюзивного нашого центру, який тут у Запоріжжі працює, щоб їх можна було і надалі розвивати та поширювати. І ця тема на сьогоднішній день відкрита, бо в чому плюс етносела? Це тихо, далеко від великого міста, і це можливість з одного боку заземлитися, з другого боку подивитися, що таке начебто помираюче село, але, як сказала одна наша партнерка харків'янка, у якої повністю зруйновано її садибу сільську туристичну у Харкові, вона каже: о, Інесо, ми побачили, що навіть без доріг, без зв'язку, без води, без інфраструктури, газу, відповідно, так, можна з нуля починати і розвивати перлини степової України. Тоді так, наша головна мета – це бути стартап-майданчиком для ідей, для діалогу, для створення нових комунікаційних людських просторів і не зупинятися. Ну що ж, це на завершення ми вже робимо такі слова, як побажання всім нашим дотичанам, всім, хто долучається, дотикається до цього етеру у 126-й вівторок на шляху до перемоги, 126-й вівторок опору повномасштабній навалі цій 11-й рік цієї останньої російсько-української війни, війни з ворогом, з яким ми щонайменш 12-го століття вже воюємо. Вони хочуть знищити нашу ідентичність, а ми, щоб давати відсіч і перемогти, маємо єднатися і маємо ось це не боятися ці перешкоди долати, перешкоди, які вибудовують між нами, долати для того, щоб був оцей діалог інклюзивний, мені сподобалось інклюзивний, включеність в діалог, тобто живий, правдивий і ефективний, плідний діалог, діалог, який дає якісь результати, якісь гарні плоди. Нехай ці плоди будуть всі на наше зростання в цій нашій силі, нашій опірності і на шляху здобуття такої важливої для нас перемоги. Ще, Інеса, від тебе побажання і завершуємо. Я повторюю слоган наших рівних можливостей. Нічого для нас без нас. І так і має бути, для того, щоб не було оцих спокус маніпулювати от те, що використовує ворог. А коли влада і громада, громада між собою, все робить для змін в нашому місті, для нас, з нами, то ми тоді не переможні. Ми точно, точно здолаємо цей шлях. Спасибі. Інеса Носенка завжди надихає, завжди готова підтримати, десь бере енергію, правильно каже, двоногі дворукі, маємо де її черпати. І завжди можна приїхати заземлитися або долучитися до величезної кількості ініціатив волонтерських, які працюють. І Мазальтов, і Хесед Міхаель, і інші цікаві, і клуб «Рівні можливості». Тобто дуже багато можливостей для того, щоб це все робити. Дякую. Дякую всім, хто дозволяє нам робити те, що ми робимо, і продовжувати мріяти, і продовжувати долати всі перешкоди нашим воїнам, нашим захисникам і захисницям. Дякуємо всім, хто по той бік екрану долучається до роздумів і готовий далі рухатися на шляху до перемоги. Радіо на дотик.